Державно-приватне партнерство складне як з організаційної, так і з фінансової та правової точки зору інститут. Він передбачає багатосторонні домовленості, розподіл ризику, аналіз комерційних перспектив та індивідуальні схеми фінансування. А що з цього приводу думають керівники підприємств різної форми власності? Наскільки мені відомо, на даному етапі не так багато прикладів все-таки подобного партнерства в країні нашій, тому що процедура оцінки ефективності і ризиків подобних проєктів, вона дуже складна. І не кожен інвестор частний буде братися за вкладання грошей в цю документацію без гарантій якихось від держави. Главное, чтобы была единая цель, и тогда как государство, так и бизнес будут работать сообща и как бы достигать результатов. А что для этого нужно? Ну, как для меня, как для бизнесмена, нужны четкие правила игры и отсутствие дополнительных барьеров в согласованиях. Мы работали в том году с городской программой, с бюджетом устанавливать тепловые счетчики в жилых домах. То есть с городом мы работаем, ну так сказать, с 1997 года. Николаевский зоопарк является учреждением коммунальной собственности. Мы так и называемся. Коммунальная установка Николаевский зоопарк. Вот. Мы властником Николаевского зоопарка является городской совет, община города. Приватизация зоопарков законом запрещена. У нас сегодня очень много барьеров созданы и, к сожалению, продолжает создаваться как раз внутри муниципалитета и областных структур. Поэтому я всегда приветствовал и приветствую любое партнерство, особенно если это будет партнерство бизнеса и местной власти, потому что, по большому счету, ні один, ні другий суб'єкт друг без друга жити не може. Добрий вечір, шановні глядачі, добрий вечір, шановні гості, експерти. Усі, хто, як завжди, по четвергах о 19:30 збирається, щоб поговорити на програмі «Контраргумент» на телеканалі «Миколаїв» про найцікавіші події, про найцікавіші тенденції нашого життя. І я впевнений, що багато хто з наших глядачів, подивившися опитування, може сказати, ну, що, яке я маю ставлення, відношення взагалі, яке у мене може бути ставлення особисте, чи навіть просто так, з точки зору, чи цікаво це мені, чи ні, до питання державно-приватного партнерства. Втім, сьогодні ми будемо говорити не про тонкощі законів, не про якісь великі підприємства, ну, принаймні, не виключно про такі великі підприємства. Ми будемо говорити про те, як громада взагалі може співпрацювати з підприємцями. Дуже часто, і це взагалі така, знаєте, вже традиція, коли політики, коли керівники різного рівня кажуть, ну, нема закону, ось там вони мають домовитися в Верховній Раді, ось мені тут не складається щось у мене тут з депутатським корпусом на місцях. Ну, якби ми домовилися, якби мали закони, то тоді все було добре. І справді, коли починаєш говорити про те, що стосується державно-комунального підприємництва, державно-приватного підприємництва, комунально-приватного підприємництва, то чуєш здебільшого, що тема не на часі, немає механізмів, не можна працювати. Ось, приходьте, коли це буде добре. З іншого боку, є виключення, це саме сьогодні будемо говорити на прикладі Вознесенська, ну, не тільки Вознесенська, втім, у нас сьогодні у гостях і міський голова Вознесенську, про те, що ті, хто хочуть, вони роблять, вони знаходять можливості це зробити. Ті, хто не хочуть, розмовляють дуже розлого і дуже переконливо про те, що їм заважає. Отже, не буду більше забирати час у наших гостей, у наших експертів, адже, як завжди, у нас дуже серйозні з обох боків учасники нашої програми, вони все раз про все це вам розкажуть набагато цікавіше. А я з задоволенням представляю наших гостей. Будь ласка, Віталій Дмитрович Луков. Віталій Луков має педагогічну та бухгалтерську освіту. Протягом багатьох років працював на посаді директора кількох місцевих шкіл. Був першим заступником Вознесенського міського голови. З 2012 року Віталій Луков є членом Асоціації «Енергоефективні міста України». У 2013 році був обраний міським головою Вознесенська. Міської ради Владислав Єнтін. Будь ласка, візитівку на екран.
Владислав Єнтін, депутат Миколаївської міської ради декількох скликань, всіляко сприяє розвитку підприємців міста, виступає за впровадження сучасних енергозберігаючих технологій, реалізує соціальні проекти, ініціював створення кабінетів для надання безкоштовної юридичної допомоги соціально незахищеному населенню. З 90-х років розпочав підприємницьку діяльність. У 2005 році був обраний депутатом Миколаївської міської ради 4-го скликання. А також Олексій Мирошняченко, голова Кривоозерської районної державної адміністрації. Будь ласка, візитівку. Олексій Мирошниченко. У 1990 році після закінчення школи вступив до Миколаївського кораблебудівного інституту. Паралельно навчався на двох спеціальностях – техніка та електрофізика високих напруг і менеджмент у виробничій сфері. Автор близько 200 наукових праць та публікацій з питань податкової політики, економічної безпеки, інвестицій та розвитку реального сектору економіки. З березня 2015 року – голова Кривоозерської районної державної адміністрації, голова Миколаївського обласного осередку спілки економістів України. Отже, зрозуміло, хто у нас в гостях. Наші експерти, як завжди, почнуть приєднуватися до дискусії, і ви вже побачите, хто з них є хто. Хоча, думаю, що навіть нема сенсу особливо їх підписувати, вони вже дуже добре вам відомі. Практично всі вони бували на наших програмах. А я зараз з великим задоволенням пропоную першу хвилину Віталію Дмитровичу Лукову для тих тез, з якими він збирається сьогодні виступати на нашій програмі. Будь ласка. Дуже дякую. Всім доброго дня. Насправді я сьогодні не хотів би бути експертом, тому що дуже складно розібратися в законі в самому щодо державно-приватного партнерства. І, скоріше, ми в Вознесенську спробували створювати партнерські стосунки з бізнесом якраз не в межах цього закону, а в межах великого законодавства України, де є можливості на взаємовигідних стосунках співпрацювати владі і місцевому та регіональному бізнесу. Я, чесно кажучи, основна мета сьогоднішньої зустрічі і відгуку на запрошення – це послухати, як справи в інших, і підслухати те, чого, можливо, ми не знаємо. Все-таки невеличке місто, є певна і обмеженість і вичитування законів, ми не встигаємо за їх зміною, тому я тут більше хочу послухати, чесно кажучи, і поділитися тим, що ми змогли за цей короткий час. Дякую. Дякую. Владиславе Олеговичу, ось ми запрошували, як завжди, представників міської влади і навіть керівника агентства розвитку Миколаївської області. Ну, думали, що саме як Віталій Дмитрович, який приїхав за 100 кілометрів до Миколаєва, вони все ж таки тут декілька кварталів до нас пройдуть і зможуть розповісти або що зроблено, або чому щось не виходить. Втім, на жаль, не з нашим щастям. Від міської влади сьогодні ви у нас один. То, будь ласка, ваша хвилина. І, між іншим, хотілося б дізнатися, а чому у нас взагалі ось так відбувається? Ну, так як я один буду відбуватися від цих, ну, я вам хочу сказать, что у нас в городе практически не реализован ни один проект государственно-частного партнерства. У нас нету. Мало того, еще очень давно, это где-то 2012 год, я пытался этот проект реализовать. Были предварительные наработки. Было даже, чтобы вы понимали, там за 2-3 дня мы подготовили проект решения исполкома, исполком поддержал. То есть это касалось внедрения альтернативных видов источника тепла для школ, потому что у нас до сегодняшнего дня еще порядка 6 школ находятся, отапливаются углем. То есть 21 век на дворе, уже все отапливаются индивидуальными котлами, там, гелиосистемами, а мы еще... И до сегодняшнего дня и ни один проект не реализован в городе. Мало того, к этому сегодня нету сподвижек никаких. И я считаю, что это вина того агентства, которое сегодня есть. У нас агентство развития Николаева, которое
как бы должна и обязана была этим заниматься. И когда ее презентовал мэр, когда приходил Гашовский, то есть, что все проекты практически будут ими, там, скажем так, будут начаты, а мы уже, соответственно, как депутаты, будем либо выделять деньги на государственно-частное партнерство, чтобы свою долю иметь в этом, скажем так, это тоже своеобразный бизнес. Это не просто договор, по которому человек вкладывает и государство ему гарантирует. Там есть часть, которую должен внести, например, город в лице городского исполнительного совета, и также частный бизнес, который готов инвестировать и тоже получает с этого прибыль. Но на сегодняшний день ничего у нас по этому поводу, никаких договоров нету. И мало того, в этом направлении работа не ведется. Но я надеюсь все-таки, что вот в ближайшее время все-таки как-то может быть заместитель городского головы Амельчук, который забрал как бы на себя функцию энергосбережения и внедрения альтернативных видов источников тепла и замены там всех, скажем так, старых генерирующих систем на новые, то появятся в ближайшее время эти договора, и мы сможем немножко, как говорится, продвигаться. Вот сегодня наглядный пример. Я сегодня специально пошел на комиссию, дабы поддержать вопрос о том, что мы, город передал 20 гектаров земли компании, которая будет вырабатывать солнечную энергию и продавать ее там по зеленому тарифу. Город получит дополнительные рабочие места, стабильную арендную плату в город, ну и, соответственно, налоги, те, которые сегодня было условие, чтобы фирма была зарегистрирована в Николаеве. Фирму зарегистрировали, то есть мы в ближайшее время выйдем на сессию с проектом, и дальше уже, я думаю, что в этом году, может, даже начнется и строительство ее. Дякую. Олексій Володимирович, ну, завдяки тому, що усі ви троє приїхали, у нас сьогодні просто повний спектр влади. Голова райдержадміністрації, депутат міської ради, голова міської ради Вознесенського. Отже, тобто, перепрошую, міський голова Вознесенську. Отже, у нас всі три гілки представлені. Я думаю, що можемо дуже цікаво поговорити. Справді, чи це об'єктивно, що не відбувається такого співробітництва, ну, принаймні, на більш-менш такому широкому рівні? Чи справді це питання належності чи відсутності політичної волі, бажання тощо? Ну, я думаю, що варто розділити взагалі ці два поняття якби на два напрямки. Державне приватне партнерство в класичній своїй схемі, коли державна або муніципальна структура створює з приватним бізнесом або з одним, або з кількома спільне підприємство, або укладає договор про вкладання коштів, реалізацію якогось проєкту, його спільне використання і потім або розподіл видатків, повернення цього проєкту. Тобто те, що є в світі. Мета цього механізму – залучення приватних коштів для вирішення суспільно важливих проєктів і оптимізація управління цим проєктом, бо все-таки завжди індивідуальний приватний власник є більш ефективним, ніж державним. Наш механізм, ну фактично, якщо ми розглянемо наш закон про державне приватне партнерство, ну це класно виписаний закон, це такий світовий механізм, але, ну, вибачте, моя така власна думка була, що це такий був, скільки закон був прийнятий в 2010 році, механізм якби додерібанить то, що не додерібанили до 2010 року. Тому що, скажімо, це не аукціон продажі майна, це просто передання якомусь власнику з своїх про укладення там концесії і так далі, про якісь інші якісь механізми. Зараз він фактично не використовується. Я думаю, варто говорити трошки про інше. Варто говорити в більш широкому спектрі або в більш широкому вигляді про державне приватне партнерство, коли все-таки будь-який соціальний широкий проєкт на місцевому рівні не здійснюється без приватних інвестицій, без приватної допомоги, бо, скажімо, інколи приватний сектор, особливо на місцевому рівні, він є соціально дуже активним, він розуміє свою відповідальність
перед місцевими жителями, оскільки люди один одного знають, і вони повинні розуміти, що розвиток його бізнесу залежить від громади, і в цій ситуації допомога в вирішенні важливих соціальних проєктів і дуже, ну, просто необхідна. Дякую. Ну, я думаю, що саме час подивитися сюжет Федора Бондара, який спробував у дуже короткій і дохідливій формі розповісти все ж таки про те, що це таке за таке, таке співробітництво і чи є воно взагалі в Миколаєві. Будь ласка. Простою мовою, державно-приватне партнерство – це взаємовигідна співпраця між державними органами або органами місцевого самоврядування і приватним бізнесом. Зазвичай, головне, що може запропонувати підприємцям влада – це надання в оренду землі або інших багатств чи об'єктів на термін від 5 до 50 років. Звісно, бізнес зацікавлений у максимальній тривалості оренди, і якщо припустити, що корупційний інтерес чиновників на масштаб співпраці не впливає, термін дії угоди визначають, виходячи з інтересів держави або місцевої громади. Основним нормативним актом, що регулює стосунки у цій сфері, є Закон України про державно-приватне партнерство, прийнятий 7 років тому. Метою закону визначено створення умов для підвищення конкурентоспроможності державного сектору економіки, плюс ще з десяток законів, що так чи інакше стосуються даного механізму. У рамках здійснення державно-приватного партнерства можуть укладатися договори про концесію, спільну діяльність, управління майном або інші угоди. Важливо, що об'єкти, збудовані за принципом державно-приватного партнерства, не підлягають приватизації і перебувають у державній або комунальній власності весь термін дії договору. Це, ймовірно, і є одним з основних, якщо не головним гальмуючим фактором на і без того непростому шляху інвесторів на український ринок. А винятки, хоча й доволі масштабні, мабуть, реалізовані з урахуванням ризиків та оптимальних термінів самоукупності. Наприклад, і це перші в Миколаєві об'єкти, створені за принципом державно-приватного партнерства, термінали в морському порту. Інвесторів почали заохочувати таким чином до роботи тут ще з 2005 року. Відтоді порт збільшив обсяги перевантаження з 4 до понад 14 мільйонів тонн. Найуспішнішим став 2016 рік, коли урочисто відкрили термінали компаній світового рівня «Бунге» і «Ковко», що стали відповідно найбільшими американською та китайською інвестиціями в економіку України. І це, нагадаємо, у період війни на Донбасі, попри доволі нестабільну ситуацію на внутрішньому ринку і все ще відсутню 100% гарантію збереження об'єкта, створеного інвестором. Значить, справа того варта. Чому ж подібні об'єкти досі є винятковими і на державному, і на місцевому рівні? Чи не тому, що чиновники обирають модель поведінки собаки на сіні? Сам не гам, та іншому не дам, поки їх не зацікавлять по-справжньому. Як розповів днями, перебуваючи на Миколаївщині, заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, сьогодні готується проєкт нового закону про концесії, що закумулює положення багатьох нормативних актів. В першу чергу, хвиля реалізації принципів державно-приватного партнерства торкнеться 4 пілотних областей – Миколаївської, Одеської, Херсонської та Львівської. У черзі на залучення інвесторів та радикальне зростання виробничих потужностей вже стоїть державне підприємство «Стивідорна компанія Ольвія», донедавна – «Спецпорт Октябрьськ». З сьогоднішніх паспортних 2,5 мільйонів тонн вантажів на рік вони можуть піднятися до 30 мільйонів. І переходячи до наших експертів, я хотів звернутися до Сергія Володимировича Буркавця, спитати, оскільки йшла мова про порти. Ось у нас вже стало таким практично хрестоматийним прикладом, що чомусь є у нас поруч з Миколаєвом місто Вознесенське, там виходить все те, що не виходить в Миколаєві. Втім, є ще один наш сусід, місто Одеської області, Южний. Місто фактично живе за рахунок порту. Маленьке містечко, втім, там все знову ж таки виходить. Ми дуже хотіли запросити сюди мера Южного Блаватського, але не вдалося нам це зробити. Втім, ось ви безпосередньо маєте відношення, Сергій Володимирович, до портової сфери. Чи вдається щось робити вже зараз, оскільки закон все ж таки існує, навіть якщо вірити Олексію Володимировичу, не такий вже він і поганий, як часто нам кажуть. Або ж просто ну, хотілося б, а чогось не виходить. Будь ласка. Ну, на мой взгляд, проблема вот на сегодня она в следующем, что наше государство, к сожалению, плохой менеджер. Вот в целом вся система государственного управления, она
скажем, очень тяжело и очень болезненно воспринимает все начинания большого и среднего бизнеса, все инновации в сложном порядке и очень много бюрократических барьеров для того или иного проекта. И, как мы видим на примере спецпорта «Октябрьский» из ведерной компании «Ольви», это видно, скажем, уже интерес проявили потенциальные инвесторы для того, чтобы убрать из управления государства. Что касается города Южный, ну, скажем, я бы, наверное, больше, наверное, отдал бы дань самим людям, это в основном портовики, которые, наверное, любят свой город, не наверное, а так оно и есть, потому как, скажем, там порт Южный, бюджетообразующий, градообразующий предприятие, и, наверное, все-таки люди собрались и управляют теми активами, которые у них есть, и сохраняют те, и я в частности видел вот буквально на днях там класснючий спорткомплекс работающий, действующий, и чистота, порядок и инфраструктура очень развиты. Что касается, ну, сотрудничества бизнеса и государства, ну, это вопрос, я думаю, на сегодня он сложный, и пока такого прорыва в этом не видно, к сожалению. Дякую, Сергій Володимирович. Ну, я думаю, що нам все ж таки вдасться залучити до нашої студії пана Блаватського, мера Южного, і тоді ми зможемо про це поговорити більш прикметно. А зараз я хотів би поговорити про другу частину того, про що ми збиралися говорити, саме про комунальне приватне підприємництво. І тут, я думаю, ніхто краще про це не зможе розповісти, ніж Володимир Володимирович Самойленко, адже з одного боку у вас вже є певні наработки, напрацювання, а з іншого є ще більше ідей. Будь ласка. Ну, я би хотів почати немножко з другої сторони. Перше, що, ну, сам по собі закон 2010 року, він дійсно був ніякий. Але доповнення, які були зроблені в 2015 році, открывают полный спектр работы этого закона, и по нему реально можно работать. Это первое. Второе, что хотелось бы сказать, это формы. Когда мы говорим частно-государственное партнерство, мы должны понимать, что там есть, существуют различные формы. Это аренда, это концессия, это управление имуществом, и это совместная деятельность. Если мы спускаемся на уровень города, понятно, самое распространенное – это аренда коммунального имущества. Но вот дальше начинается «но». Почему «но»? Сегодня этот закон или эти договора аренды коммунального имущества в основном используются, если мы отбрасываем любую коррупционную составляющую, фактически для оптимизации содержания коммунального имущества, которое сегодня не востребовано. И в принципе вот на этом где-то и заканчивается сотрудничество между властью и предпринимателем. Хотя существует, ну, довольно большой спектр возможностей в этом деле. Мы же совершенно четко понимаем, что за последние 20 лет, если проследить, что с нами происходило, да, когда сотовый телефон был предметом роскоши, до того, что у нас сегодня вон два лежит на столе, и мы вообще без них не можем находиться, мы понимаем, как, ну, как сильно все изменилось в этом мире. А мы пытаемся в 21 веке пользоваться рамками еще середины 20-го. То есть, имея закон, мы имеем людей, которые живут еще в прошлом столетии. И потому самое главное, с чего надо начинать, это надо начинать с образования. То есть, необходимо образовывать как людей во власти, так и людей в бизнесе. Если мы дадим это образование, если мы откроем эти горизонты, поднимем, совершенно по-другому предприниматель начнет смотреть на бизнес, который можно делать, а государственный чиновник совершенно по-другому начнет смотреть, как можно сотрудничать.
потому что, ну понятно, простые варианты там аренды, но это сильно просто. Сегодня ведь мир сильно изменился, как я говорил чуть выше, да, и потому сегодня необходимо находить другие формы сотрудничества, которые могут давать совершенно другие результаты. Это с одной стороны. С другой стороны, дополнение 2015 года к этому закону совершенно четко показывает, что может быть не только в нашем понимании частно-государственное партнерство, когда предприниматель что-то берет у государства или у, ну, коммунальную собственность, да, и туда что-то вкладывает. Но есть же форма и в обратную сторону. А вот о обратной стороне вообще речь никогда не доходит, потому что даже первую часть мы до конца не понимаем все. Дякую. Я думаю, що ми сьогодні покажемо сюжет, в тому числі і про басейн Водолій, і там буде дещо зрозуміло. Втім, якщо зайшла мова про навчання, про освіту, то я так ось, поки Володимир Володимирович казав, я дивився на Артема і згадував, ну десь 25 років точно він займається тим, що намагаються донести і до влади, і до підприємців знання, як вони можуть співпрацювати. Але здається, що всі його намагання закінчаться на тому, що люди їздять за його допомогою за кордон, дивляться, як воно там справді влаштовано, потім приїжджають сюди, намагаються щось зробити і розуміють, що, ну, напевно, що на ту сторону назвали Гондурасом. Будь ласка, Андрій. Ну, Ярослав, на самом деле не совсем так. Отвечая вам, не только ездят за рубеж, безусловно, мы стараемся реализовать и максимум образовательных проектов здесь, в Николаеве, и это дает результат, мы это видим и на примере концепции «Николаев – город свободного предпринимательства», поэтому это работает. И я хотел бы, вот коллега Луков начал и показал отличный пример. Давайте вот разделим отдельно понятие. То есть то, что касается вопросов государственно-частного партнерства, которые регулируются законом 2404 от 2010 года, о котором мы говорим, и все-таки о партнерстве бизнеса и власти. То есть тогда, когда власть и бизнес строят совместный диалог для того, чтобы совершенствовать, скажем так, экономическую привлекательность той или иной территории. Это получается в Вознесенске, это иногда получается в Николаеве, у нас тут такая синусоида. Значит, поэтому давайте разделим эти два понятия. Значит, то, что касается закона 2404 и тех уже примеров государственно-приватного партнерства, которые вот в рамках этих форматов, о которых говорил господин Самойленко, которые в Украине на самом деле работают, их мало. По информации, вот буквально вчера вечером по моей просьбе я получил информацию Министерства экономического развития и торговли, на сегодняшний день в Украине всего два действующих проекта, которые в рамках этого закона реализовываются. То есть два подписанных, то есть полностью прошедших всю процедуру, и два подписанных договора. И на самом деле это хорошая иллюстрация, потому что это договор в городе Малине Житомирской области, это сотрудничество по модернизации котельной, которая обслуживает бюджетное учреждение, небольшой населенный пункт, и это проект тоже котельная, в городе Остер Черниговской области. То есть как раз пример того, и есть объявленные конкурсы на два еще партнерства в городе Красилев Хмельницкой области и в городе Кременчуг Полтавской области. Небольшие общины используют инструмент государственно-приватного партнерства для привлечения денег. Хватило у них сил и компетенций пройти сложную процедуру. 7 законов и 17 подзаконных актов в Украине сегодня регулируют эту деятельность. Поэтому, почему получается у меньших общин? Источники финансирования. Мы понимаем, чем больше территориальная община, тем на самом деле, скажем так, больше ей доступны внешние источники. Да, это могут быть средства ДФРР для определенных проектов. Это могут быть определенные проекты из резервного фонда Держбюджета, если мы говорим о вот таких крупных вещах. Понятно, что возможности самого местного бюджета, они очень ограничены. Поэтому есть общины, которые этим пользуются, и на самом деле в Украине это работает. Хотя, вот хотел бы выступить в защиту города Николаева, вы видите, два проекта на всю страну. Поэтому
Дякую. Проблема є. І Миколаєва серед них немає. А я хочу сказати, що у Дмитра Канарського, у нього є своя болюча історія про те, як він намагався, щоб Миколаїв потрапив у це число. Якщо, скажімо, не пройшовши усі закони з точки зору державного приватного підприємства, то принаймні побудувати тут стосунки на рівні комунального приватного. Ну, що вийшло, будь ласка. Тільки, панове, я дуже вас прошу, у 2 хвилини вкладайтесь, будь ласка. Будь ласка. Спасибо большое, что пригласили. Я не буду вести себя как человек, пришедший в клуб анонимных там алкоголиков и рассказывать свою грустную историю. Тут я с Артемом не соглашусь в том плане, что это как оптимистичное число 2. Оптимистичное — это 2000 с 10 года проектов реализованных. 2 — это как раз диагноз. Это говорит о том, что этот механизм не работает. Его нужно полностью перезагружать, а возможно и отказываться от него как, в принципе, как от ненужного, потому что для меня понятие, вот мы сейчас, я согласен с Сергеем, когда он сказал, что государство очень плохой менеджер. У нас на коммунальном уровне та же история. Я с фирмой «Дикий сад» пытался это сделать в прошлом году, реализовать то, о чем говорил Владислав, то, что я, скажем, поднял знамя, которое у него выпало, попытался, причем на примере абсолютно той же школы, это сделать. Предложение было, ну, как мне кажется, феноменально выгодное. То есть город получал абсолютно бесплатно в таком случае котельную и обслуживание ее, и даже топливо. То есть все, что нужно было делать, это по цене на 10% меньше, чем цена, установленная для, ну, городских вот этих, для ТЭЦ и для Николаева был Теплоэнерго, продавать тепло. Город этого не захотел сделать, и причем, как я заметил, это, скорее всего, действительно бюрократия и нежелание принимать ответственность на себя кем-либо из участников этого процесса. То есть я считаю, что, ну, я не буду долго рассказывать об этом, это не важно, как было и не получилось, это, скажем, большой минус. Как я считаю, как представитель бизнеса, как нужно было бы сделать? То есть у города должен быть какой-то, ну, для меня это агентство развития, какой-то орган, который будет, во-первых, заниматься таким скаутингом, то есть находить среди предпринимателей какие-то удачные решения, как-то анализировать и считать, и составляя список какой-то по приоритетам, выбирать, что вот направление такое-то, вот есть там 5-6 каких-то организаций, давайте мы их пригласим, давайте мы им скажем, мы вас будем за руку водить по всем кабинетам, мы вам дадим полный карт-бланш по вот этой всей бюрократии, потому что предприниматель — это человек действия. Он создает что-то, и он готов этим делиться за деньги. Это нормально, все хотят работать, мы создаем рабочие места. И нам совершенно неинтересно ходить с бумажками, перекладывать их и обивать пороги чиновников. Тем более, вы же знаете, в последнее время мы уже совсем по-другому стали относиться к чиновникам. Мы начали потихонечку понимать, что это те люди, которые нас обслуживают за наши же деньги. И, конечно, хотелось бы отношения лучше, чем просто «пойдите туда, оттуда, туда» и так далее. Поэтому механизм должен работать. Я считаю, что городские власти должны объединяться, политика должна быть уже откинута, потому что мы тут все в политику играемся, а в результате у нас действительно есть 6 школ в черте города, которые топятся углем. Это сейчас 21 век уже, извините, это даже не смешно уже обсуждать, при том, что есть технологии, есть масса организаций, которые готовы это предоставить. И на примере вот выставки, которая прошла прошлой осенью, мы видим, какие результаты. Николаев ничего не купил, не предложил взять у нашей фирмы. Частные организации, частники, просто обычные люди накупили очень много, потому что им это понравилось. Город очень инертен, и с этим нужно что-то делать, и как можно быстрее. Дякую, Дмитро. По хвилині, будь ласка, Артем і Володимир Володимирович, потім подивимося сюжет. Ну, і я нагадую решті, що, будь ласка, панове, приєднуйся до дискусії. Будь ласка. Ну, ви знаєте, ви мене не зовсім коректно услышали. Ніякого оптимізму по поводу того, що на всю Україну всього 2 діючих реальних проєкта в сфері приватно-государственного партнерства у мене якраз нет. То, о чем вы говорите, вы совершенно правы в том, что вот такие правила ведения бизнеса, простые, понятные, с минимум бюрократии, с структурой, которая должна взять пакет документов и выдать решение, они должны быть для любого бизнеса, в любом, для любого проекта, вне зависимости от того, является ли это формат государственно-приватного партнерства или нет. Дякую, Владимир Владимирович. Вам очень понравился пример господина Василенко по поводу реализованных 2 проектов в Украине. И что бы хотел заметить, вы посмотрите, где они реализованы. В маленьких поселках. Почему?
Вам не кажется, что от философии борьбы и противоположности надо отказываться? Мы сегодня находимся в 21 веке, на 7 миллиардов. Мы живем фактически в коммунальной квартире. Мы больше не можем пользоваться этой философией. Мы должны переходить к философии единства. Мы должны находить точки соприкосновения, иначе нам просто не выжить. И вот этот яркий пример, маленький городок, где половина знакомых, вторая половина родственников, и когда им надо решить какую-то задачу в виде котельной, самой простой задачи, они ее быстро решают, потому что они могут договориться, потому что они понимают, что это нужно. И тогда они находят в этом законе, находят все формы, которые работают, и все. Как только больше город, как только больше расстояние, мы начинаем бороться. У каждого есть свои интересы, и вот тот интерес, как его решить, да, оно уходит на задний план, плохой закон. Он не работает. По Дякую. Ним неудобно. Дякую. Если политические амбиції, то це вообще. Ось ви просто підготували дуже добрий ґрунт для того, щоб ми поговорили зараз про те, про що я останнім часом говорив постійно. Чому у Вознесенську виходить, у Миколаєві ні? Адже там є, буде, зверніть увагу, цікавий такий фрагмент про те, що спочатку зробили частку для того, щоб показати, що це працює. Потім написали заявку на грант, цей грант отримали і продовжили. У нас є агенція розвитку. Ми запропонували пану Грошовському прийти. Ну, можливо, просто ми, знаєте, тут не об'єктивні, можливо, ми щось погане постійно кажемо, бо не знаємо чогось такого, що насправді ось-ось вже зараз має вистрілити. Він одразу сказав, що це взагалі не моє питання і відмовився брати участь у нашій програмі. Ось Фіолета може допомогти. Я особисто з паном Гошовським, але, на жаль, він, можливо, не зрозумів теми, можливо, просто поважав, що місцева влада, агенція розвитку, не має жодного ставлення до державного приватного партнерства. Ну, я зараз, власне, хотів сказати не про те, а про те, що ця агенція гранти отримує, ми знаємо. Так само, як знаємо, на що ці гранти йдуть. Рівень зарплат там ми також бачили, завдяки публікаціям в інтернеті. Отже, справді, питання ось в тому, про що кажуть, власне, Володимир Володимирович і усі, хто виступав вже, хто вже встиг виступити. Якщо хочуть, знаходять засоби. Коли я питав Віталія Дмитровича, давайте ось ми про це поговоримо, він каже, слухайте, закон поганий, та він не працює, ми там просто знаходимо якісь шляхи, як це можна зробити. Але ж знаходять. Коли кожного разу, коли ми питаємо когось з наших керівників, а чого не виходять, ми чуємо тільки про погані закони, про розбалансований депутатський корпус тощо. Ми не випадково, до речі, включили в наше опитування позицію Ігоря Дятлова, адже він є керівником найбільшої фракції в міській раді. І хто б як не міг, міг би це вирішувати саме вже на депутатському рівні. Втім, дивимося про Вознесенська, а не про Миколаїв. Взаємовигідну співпрацю на строковій основі з метою реалізації суспільно значимих проєктів вже налагодили у Вознесенську. В місті, на диво, добре працюють домовленості влади та місцевих підприємців, котрі не бояться брати на себе певні витрати і відповідальність. Яскравим прикладом такої співпраці є запровадження системи «Безпечне місто». 16 відеокамер, які повністю обслуговує місцевий інтернет-провайдер «Сістек», цілодобово передають зображення на сайт Вознесенська і працюють у відкритому доступі для городян, а інформація на сервері компанії зберігається протягом 3 місяців. Сама собой ідея возникла в целях повышения безопасности, помощи райотделу, городу. Как-то сама это появилась идея, мы ее смогли реализовать своими силами и за поддержкой обратились к городскому главе для совместного проекта вот такого. Довольно успешно она пошла, всем понравилось. Регулярно к нам обращаются с просьбой о помощи в разрешении всяких ситуаций. После того, как компания за свои кошти встановлювала эти камеры, місто Вознесенськ подало проектную заявку до ПРООН про отримання гранту на програму «Безпечне місто», яку успішно виграла. Грант на суму 30 тисяч доларів розділили, частину віддали на потреби лікарні, а іншу витратили на вдосконалення програми «Безпечне місто». Нещодавно на в'їздах-виїздах з Вознесенська встановили 6 додаткових розумних камер з можливістю вловлювати та фіксувати номерні автомобільні знаки. Вже зараз із них формують єдину базу, а у приміщенні колишнього ЦНАПу найближчими тижнями обладнають диспетчерську. Черговий в режимі онлайн спостерігатиме за зображенням на моніторі і в разі надзвичайних подій повідомлятиме до відповідних служб.
Також зараз ведуться роботи з поліцією для того, щоб взаємодія серверу номерних знаків могла працювати в райвідділку, щоб поліція також могла мала змогу в реальному часі і відслідковувати рух автомобілів по місту. Програма «Безпечне місто» – не єдиний у Вознесенську приклад співпраці приватного бізнесу і місцевої влади. У лютому цього року спільну діяльність із сортування сміття розпочали директор фірми «Тріо-2017» та комунальне підприємство «Санітарна очистка міста». Приватний підприємець на 10 років уклав договір із КП на сортування, обробку і відокремлення побутових відходів. При цьому 10% прибутку відходить комунальному підприємству, котре до цього не мало інших оборотних коштів і можливості винаймати людей поза штат. Розкладом. Зараз вже 10 нових співробітників сортують сміття і отримують стабільну зарплату. Мотивація дуже проста. Многі українці вже часто їздять за границю, бачать і можуть порівнювати, як там добре і чисто, чому не зробити наш город чище. Це не пафос, не громкі слова. Второе – це допомогти нашому комунальному підприємству санітарної чистки міста. Ну і не буду лукавити. Получить определенную прибыль из этого. На сегодняшний день, что мне как руководителю предприятия для города даст, это поддержка и помощь, это в первую очередь сокращение объемов твердобытовых отходов, это упорядочение территории полигона, это подъездные пути к полигону, это охрана полигона, это локализация пожаров. Ну и немаловажно, это, естественно, дать мусору вторую жизнь. Вже з осені планують налагодити сортувальну лінію сміття на місцевому полігоні, а це надасть змогу створити близько 50 робочих місць. І найголовніше, зазначає Олексій Дмитренко, що місцева влада не заважає підприємцям розвивати його і працювати, всіляко йдучи на зустріч. Варто зазначити, що це стосується і місцевих активістів. Адже саме вони виступили ініціаторами створення карти проблем Вознесенська, на якій городяни позначають проблемні ділянки дороги, сповіщають про рекламу наркотиків або відсутність дорожніх знаків, аварії на водогонах міста тощо. Варто лише сфотографувати неподобство і викласти фото на сайті. Це один з варіантів того смарт-середовища, де люди активно, не потрібно писати папір. Кожен має час. Не кожен любить владу ходити тут по цих кабінетах, писати, що там десь зігнутий знак. Людина проблему показала. А влада, якщо вона хоче, щоб вона залишалась владою, якщо вона хоче, щоб її потім за неї голосували знову, пробачте, що я вже так говорю, повинна реагувати. Мало того, створити чим більше ось таких платформ, де можна налагодити комунікації з громадою. І ось я хотів би зараз, щоб прокоментував це Олександр Рухмановський, а потім дати по 2 хвилини нашим гостям, щоб вони також з цього приводу висловилися. Будь ласка, Олександр. Ну, видите, здесь витают в воздухе мнения о том, что да, удивление, почему в маленьких населенных пунктах реализуются проекты. На самом деле это очень просто поясняется с точки зрения экономики, а политмаркетинга. Дело в том, что чем меньше населенный пункт, тем меньше воровать есть на чем. И меньше компенсировать отсутствие решения проблем. Если большой город Николаев, можно запустить лифт, и один район за тебя проголосует, во втором разрушить все лифты, и тот район не проголосует, ну, одно на другое компенсируется, то, например, в селе очень тяжело, да, когда одна улица, очень тяжело объяснять, почему мы не зарыли одну яму, и транспорт не может пройти. Поэтому, например, руководители, ну, местное самоуправление в небольших населенных пунктах, в селах, в городах малых, они не могут иначе, кроме как решать проблемы действительно. И действительно, наиболее тесные взаимоотношения, например, головы там сельрады и предприниматели – это в селах. Потому что в селе там 7 предпринимателей. И хочешь, не хочешь, а для того, чтобы получить хоть какие-то деньги, потому что одна школа, и если там не включишь отопление, тебя разорвут, а не как у нас. Ну, там 10 школ не запустили тепло, ну и черт с ним, зато 50 запустили. Сойдет. Там люди вынуждены крутиться, и именно, я считаю, в малых городах это огромнейший потенциал для инвесторов и для таких законов, потому что именно там их встречают хоть с каким-то, ну, с доброжелательно, и да, открывайте предприятие, давайте что-то делать. Поэтому
Я считаю, что просто пока села, пока малые города не вот запустят все это и не начнут реально отбирать деньги инвестиционные, у крупных городов у нас ничего не запустится. Дякую. Ну, я думаю, що зараз самий час по 2 хвилини дати кожному з наших гостей, бо вже досить того, що вам слід прокоментувати. Будь ласка, Віталій Дмитрович. Дякую. Красномовним прикладом було наведення досвіду позитивного 2 міст. Я вам скажу, що це немало, це класно, це багато. Це вже означає, що ми завтра зв'яжемось з ними, Вознесенськ. Для чого, навіщо нам придумувати велосипед? Ми попробуємо пройти по їх шляху. Взявши навіть проекти рішень сесій, виконкомів, це все простіше. І я думаю, що є шанс і багатьох інших міст, якщо вони відреагують, а особливо, якщо будуть першими, тому що потім Мінекономіки теж буде завантажено, бо буде черга з інших проєктів, тому потрібно бути першим. 10 років назад була створена Асоціація енергоефективних міст України. Вознесенськ 10 років там. Миколаїв тільки в цьому році став членом цієї асоціації. Це не недолік Олександра Федоровича, це якраз заслуга його в тому, що він звернув увагу, і його компанія, команда звернула на це увагу. На жаль, до цього часу Миколаїв навіть не звертав увагу на енергоефективні на членство цієї асоціації, відповідно на написання комплексної програми сталого енергетичного розвитку, яка дає, ставить план для міста. Тому що ми це теж написали. Перші, до речі, в Україні пройшли експертизу європейську цього плану сталого енергетичного розвитку. Раніше за Львів, за Вінницю, за інші, за Івано-Франківськ. Нам це вдалося, і це вдалося завдяки тому, що цього дуже хотіли. Тому ми трошки на інших і різних етапах, але це не повинно бути... Ну, я не знаю, чи це є плюсом чи мінусом, тому що Миколаїв, маючи зараз стартувати, він же не повторить наших помилок. Тобто йому є на кого глянути і почати вже з 3-го рівня, наприклад. Ми починали з -1. Це певна складність. Я бажаю всім успіху і бажаю, щоб ми просто не відрізняли і не зациклювалися виключно на тому, що написано в законах. Потреби, ринок, економіка, вона диктує і ставить перед нами вимоги. І політика в тому числі. Якщо ми будемо забезпечувати, як влада, чесність стосунків, прозорість стосунків от між всіма учасниками суспільства нашого, тим швидше ми будемо досягати успіху. І знову ж таки, потрібно рухатись, не оглядаючись, і шукати спільні точки в усіх учасниках. І шукати те, що призведе нас до перемоги. Якщо ми один одного будемо за штани притримувати, пробачте за таке порівняння, то ні в одних не вийде нічого, а іншим не буде потім кого критикувати. Тому що прийдеться самим ставати владою, якщо вічно в опозиції не можна бути. Це дуже непросто. І тут має бути взаємна відповідальність і взаємоповага. І саме головне, що єдина мета. Мета дійсно поставлена в тому напрямку, щоб люди зрозуміли, що влада, за яку вони голосують, це, по-перше, та влада, яку можна переобрати, а по-друге, це та влада, яку вони заслужили. Тільки тоді не буде у нас проблем. Або їх буде менше. Дякую, Віталій Дмитрович. Мені здається, що ви кажете такі прості, просто прописні речі. Про них можна азбуці навчати, принаймні такі політичні азбуці, знаєте, наших депутатів. Втім, чомусь виходить, що, не знаю, можливо, вони з інтегралів почали, просто базових речей не вивчили. Владислав Олегович, казав Ігор Дятлов. Ну, я кажу, керівник найбільшої фракції в міській раді, тобто йому навіть завдяки одній фракції вони можуть більшість рішень прийняти. Якщо об'єднаються ще з фракцією мера, як вони це зазвичай роблять, то практично у них взагалі не буде конкурентів. Чому ж тоді, якщо все так просто, чому це не відбувається в Миколаєві? Чому кожного разу виходить, що щось нам заважає? Адже навіть є фахівці з написання грантів, є профіцит бюджету миколаївський, є ось такі депутати, як ви, які все розуміють. Чому ж, не знаю, не сказати, а зробити не можуть? Ну, я вам скажу, здесь в більшості тих питань, які ви сказали, там є політичний окрас. І я вам скажу, не
АПБлок объединяется с самопомощью, а самопомощь создает такие условия, чтобы АПБлок им помогал, потому что, чтобы вообще не завалить всю работу в городе, которая на сегодняшний день есть, но и уже в большинстве случаев завалена так, что, ну, знаете, о тех простых вещах, о которых говорит Луков, для нас это, для нашего исполнительного комитета и для нашего исполнительной власти это космос. И я считаю, что чем быстрее мы закажем билеты на автобус и отвезем их в Вознесенск, они увидят это все своими глазами, потрогают, пощупают, может быть, тогда что-то поменяется. Но на сегодняшний день не меняется особо ничего. То, что там рассказывают, но мы видим о каких-то там достижениях, мы слышим о каких-то результатах, и при этом вот сегодня я еду там на Никольское, опять снимают асфальт. Вот просто вот о чем мы говорим? Мы говорим о том, что в некоторых местах, ну, это не нужно делать, нужно делать по-другому. Никто никого не слышит. Все переводят в политическую плоскость. И сегодня мы дружим с АПБлоком, с БПП и с нашим краем мы не дружим. А то, что есть опыт и у БПП, и у нашего края, ну, скажем так, который стоит денег, и мы сегодня готовы реализовывать проекты, мы готовы включаться в те или иные мероприятия, чтобы действительно сделать город лучше. И мы стараемся, к примеру, наши округа, там, где есть наши депутаты, и как бы мы стараемся, и чтобы работы там выполнялись, и услышать людей, те проблемы, которые их волнуют. И я вам скажу, большинство людей сегодня уже не видят поддержку той власти, которую они дали, оказали, и в том числе городскому голове. Потому что реально все проекты практически на, ну, просто, как говорится, на словах. На самом деле мы видим то же самое, что и было до того, как был избран. И считаю, что сегодня, если дальше будет так продолжаться, то все будет вести к тому, что могут быть даже внеочередные перевыборы. Потому что сегодня, имея бюджет в 4 миллиарда гривен, из которых освоено там меньше 40%, и у нас уже 7-й месяц на дворе, и фактически таких месяцев, там, которых можно реконструировать, строить, осталось 2, максимум 3 месяца. Все. То есть мы говорим о том, что сегодня почти миллиард денег может остаться неиспользованным в 2017 году. Ну, я можу сказати тільки одне, що, ну, господаря його видно не по словах, а по справах. Будь ласка. Ну, я хочу сказати ще раз, що ми все-таки розділяли класику, да, тобто державно-приватного партнерства і те, що у нас відбувається насправді. Як приклад, класична, скажімо, акціонерне товариство. Тобто винахід заходу до чого? Є приватна фірма, яка успішно працює, отримує високий прибуток. Замість, щоб їм не брати для свого розвитку та кредит в банки, не вплачувати податки, верніше, відсотки за цим кредитом, вона випускає акції, тобто частину своєї власності дає приватним інвесторам, які купують частину її долю, її фірми. І ці вже приватні, якби додаткові інвестори, отримують такий же прибуток, як до цього це підприємство. Це акціонерне товариство, от класика, яка була придумана на Заході. Плюс ті приватні інвестори, які вклали ці гроші в акціонерне товариство, можуть ще й продавати свої, отримати додатковий дохід, продаючи свої акції, оскільки вони змінюються в ціни на відкритому ринку, і так само отримують, вкладати свої гроші вже. Да? Тобто, як працює ця класика західна у нас? Десь ви бачили, що от ми з вами, як приватні особи, можемо купити там акцію глиноземного заводу чи іншого якогось акціонерного товариства, які б хотіли наших грошей для розвитку власного капіталу і платили нам доходи на ці акції. В умовах України 25 років ця схема використовується тільки для цього, щоб або реприватизувати, вірніше, реприватизувати підприємство, спочатку перетворити в акціонерне товариство, роздати міноритарним власникам, потім скупити акції, вигнати їх і отримати собі цей дохід, правильно? І весь прибуток ніхто ніколи не сплачує, бо наші ці підприємства є неприбутковими, бо всі прибутки отримуються за рахунок витрат, які виводяться із підприємства в процесі його діяльності. Те саме, от з моєї точки зору, я просто повторю ту тезу, наше приватне державне партнерство, тут класичний закон, який був підписаний президентом Януковичем. Тому що тоді, і це непогано, що тільки два підприємства змогли її використати. Бо якщо було зараз 2000 цих підприємств, в той час воно було б сказано так: у держави немає грошей видобувати бурштин, давайте віддамо це в концесію там пану, і потім троєточ, Ахметов, Бойко, ілі ще які там великі наші досії. І вони б казали, що да, ми вкладемо гроші і дамо цей прибуток державі. Тобто тоді цей механізм, зараз просто цей закон намагається вже перевести в більш ринкове якби русло, щоб він працював.
А на місцевому рівні, от те, що у нас відбувається, воно більш примітивне, приватне державне партнерство чи приватне муніципальне, але при цьому воно дуже ефективне по одній простій причині. Дуже мало грошей, які просто, і дуже відкритість просто влади і стосовно витрат цих грошей, і дуже багато соціальних проблем, які не можна вирішити одноосібно, або владі, або приватному якомусь інвестору, або якісь соціальні групи, які потребують цього вирішення. Тобто ми можемо говорити потім подальшому деякі приклади, які просто будуть ілюструвати ці. Ну, я дуже сподіваюся, що ми про це поговоримо, тим більше, що у нас вже є один приклад, і ми ось зараз виступлять наші експерти, і потім подивимося ще один сюжет. Будь ласка, Сергію. Я бачу. У меня вот вопрос к коллеге. Вот вы говорите о том, что копаем бурштин, и государство может отдать кому-то. Да? Концессию. И вот есть у нас такой горький опыт управления, опять-таки, не хочу наговаривать на наше государство, но есть горький опыт управления госактив, это 60, завод имени 61 коммунара. И есть пример... завод «Лиман», нынешний завод «Нибулон», судостроительный, судоремонтный. То есть две формы собственности. Частная собственность и государственная собственность. То есть у нас, как бы, мы видим результат налицо. То, что, например, господин Водотурский, наверное, нету такого проекта, который он может быть реализован вместе с государством, а все-таки перенаправлены деньги европейские в его проекты, это уже вопрос, скорее всего, к государству. И, Владислав Олегович, к вам тоже вопрос. Вот, пользуясь случаем, вы как представитель власти, и говорите, и Дмитрий как представитель бизнеса, а говорите об одной и той же проблеме. Да? То есть есть проблемная школа, которая вот до сих пор, скажем, топится вот углем. Да. Вот что мешает, вот, например, вам двоим, что мешает решить этот, вот, реализовать этот проект нужный, и мы все понимаем, что, то есть, если это политическая составляющая, то в каком она цвете и как она выглядит? Или же все-таки это нету, о чем говорил Дима, нету людей, которые возьмут нас. Вот вы ответственный человек, я вас знаю, да? Вы можете на себя взять ответственность и совместно, например, с бизнесом этот проект реализовать? Вот, смотрите, возможно. Да, я вам хочу сразу ответить. Дело в том, что вот у нас был горький опыт о том, что мы модернизировали одну из котельных. И чтобы вы понимали, с нами из-за того, что как бы, ну, не хотели работать, как не хотели. То есть есть определенные свои подрядчики, и это, ну, не секрет. Вот я приезжаю в школу, в детский садик и смотрю окна, ну, просто, ну, сделанные на колени. Я задаю вопрос, а что это? Говорят, ну, это управление образования провело тендер и заказало такие окна. Я говорю, так они ж, ну, не подходят под те критерии, которые там мэр говорил. Энергосберегающие, там, трехкамерные, двухпакетное стекло, там то-то. Они говорят, ну, что заказали, то мы и ставим. Поэтому я вам хочу сказать, это вообще управление образованием, это у нас отдельное царство государства. Там есть своя королева. И которая, в принципе, как бы, ну, очень тяжело там найти диалог для того, чтобы предложить что-то и либо что-то инновационное реализовать. То есть сегодня система практически в городе не поменялась, на 95% она не поменялась. Вот она как была совком, так она и осталась до сегодняшнего дня. Это сегодня мы имеем и видим то, что вот сегодня там часть школ только из-за того, что там Амельчук забрал их себе, они там начинают двигаться. А до этого вот Дима там бился, как говорится, ходил, при том, что он голосовал за мэра, участвовал в предвыборной кампании и до последнего дня там, как говорится, был вместе. И на сегодня день он не может, он человек мэра, член исполкома, и он не может это реализовать. Вам это о чем-то говорит? Так это политический или это человеческий факт? Это, значит, я вам скажу, в большинстве случаев для кого-то это политический, для кого-то это человеческий. И что самое страшное, практически ничего не меняется. У нас, вот я вот глобально беру, вот мне постоянно звонки, дети, родители жалуются по поводу сборов.
Говорили о том, что сборы не берут, опять они продолжаются. Мы говорили, что мы не будем там, как говорится, в лужи кидать асфальт, мы не будем делать, как говорится, по новым технологиям, опять кидается в лужи. Мы говорили о том, что нам надо мусоросортировку поставить. Берется профессионал, увольняется с работы, который сегодня нашел себе работу в Киеве и возглавляет там одно из самых крупнейших предприятий. А зато у нас поставлен человек, который полностью опять же развалил, и у нас еще появилось дополнительно убыточное предприятие. Поэтому я вам хочу сказать, у нас не так все просто, у нас очень все сложно, у нас заполитизировано, плюс какие-то есть амбиции, которые сегодня ну, люди реализовывают благодаря тому, что они пришли к власти. И я вам скажу, что это просто ненадолго. Але не все таки погано з законом про державне приватне партнерство. Є в Миколаєві і гарні приклади. Я була на меблевій фабриці «Ренесанс» і ось про що нам розповів Валентин Більський. Дивимось. Сьогодні меблева фабрика «Ренесанс» є успішним бізнесом. Географія їх партнерів не обмежується Миколаєвом, областю, навіть Україною. Фірма має і зарубіжних клієнтів. Але реалізований ще далеко не весь потенціал підприємства. Зі своєї сторони ми висказуємо не раз заінтересованість в тому, щоб далі розвиває наше підприємство, продовжувати викуп определених приміщень, території. Але на даному етапі движение навстречу для того, чтобы найти компромиссы, недостаточно, так скажем, происходит со стороны государственных органов. Некоторое безразличие, соответственно, и бизнеса к тем предложениям, которые могло бы сделать государство. И, возможно, некоторая некомпетентность государственных служащих в этом вопросе. Недостаточный опыт в Украине как таковой в подобных государственно-частных партнерствах присутствующий тоже, наверное, ну, влияет как-то на это. Но со своей стороны могу сказать одно. Мы открыты к предложениям со стороны государства о том, чтобы делать бизнес на благо и города, и на благо государства, ну и понятно, что в первую очередь на благо жителей. Історія успіху цієї людини почалась ще у його 15 років. Тепер Валентин Більський – успішний бізнесмен, грамотний керівник, турботливий батько та чоловік. А тоді, на початку свого тернистого шляху, у нього не вірили. Однажды прийшов к своєму отцу і говорю: «Па, я хочу зробити кухонний уголок, но не просто вот так вот ищу вот там з дерева, потому что тогда не было навыков работы с деревом, но я умел работать с металлом, варить из металла. И кое-чему еще отец научил по фанере, по отделке, шпанированию. И я говорю, хочу вот каркас сделать из металла, а делать его фанерой и шпанировать натуральным материалом, с лаком. Он мне говорит, у тебя ничего не получится, забудь об этом». Але зараз Валентин вдячний своєму батькові, бо його слова стали поштовхом для сина. Всі ці роки надійною підтримкою для Валентина Більського була його сім'я. Протягом років компанія неодноразово приїжджала, через що виникали проблеми. Адже це не тільки незручно, але й шкідливо для технічної бази. Проте, як зазначає підприємець, стикатися зі складнощами для нього – це стимул та мотивація. Коли ми задумались над тим, а кто же может нам помочь в этом вопросе? Понятно, что, наверное, идея обратиться в государственные органы, ну, само собой возникла, потому что, ну как? Кто еще может помочь предпринимателю, как не наше родное государство? Валентин згадує, що на той час цей комплекс виставляли на продаж цілісним, а для маленького підприємства придбати його було нереальним. Та завдяки наполегливості Світлани Карпій, яка на той час була начальником управління економіки, до Валентина Більського надійшла пропозиція підписати договір на оренду з правом викупу. Звісно ж, у нас була опаска співпраці з містом, з областю, з властю. Тому ми заключили договір юридично правильний, який дозволяв нам внесені улучшення внести вже в неід'ємну частину цього здання і гарантував те, що вони не пійдуть в розрахунок фактической стоимости здания, когда придет возможность поучаствовать в тендере на его выкуп. Поэтому нам удалось, заключив такой договор, он взаимовыгодный был, не только выкупить это здание, но и внести серьезную сумму в бюджет. Звісно, молоді та невеличкі підприємства в першу чергу потребують підтримки на етапі становлення. Але якщо держава чи місцева влада налагоджує стосунки з більш потужним бізнесом,
то і взаємна користь є набагато відчутнішою. Найдорожчим витратним матеріалом при ремонті є нервові клітини. Але не для тих, хто знає про те, де знаходиться салон плитки і сантехніки «Камінний цвіток». Чудова якість продукції, сучасний дизайн задовольнять запити будь-яких покупців. Салон плитки та сантехніки «Камінний цвіток» – це різноманітність матеріалів для внутрішнього та зовнішнього оздоблення будівель. Місто Миколаїв, вулиця 6 Інгульська, 2, телефон для довідок 76 50 16. Миколаївський завод «Аляска» – перший і провідний в Україні виробник натуральної черепиці з одноіменною торговельною маркою. Фахівці компанії здійснять монтаж крівлі будь-якої складності. Натуральна черепиця – це надійність і довговічність, доступність і екологічність, престиж і благородство. Торговий дім компанії «Аляска», Миколаїв, Спаська, ріг Декабристів. Телефон для довідок 37 65 20. Художнє кування гармонійно поєднує в собі бездоганний стиль, вишуканість, надійність і довговічність. Ковані вироби ідеально доповнюють інтер'єр, додають йому неповторності і органічно вписуються в будь-який стиль. Виготовлення кованих виробів різної складності – від традиційної до ексклюзивної. ЧП «Грицанюк», місто Миколаїв, вулиця 3 Слобідська, 144 та Адмірала Макарова, 5. Магазин «Медтехніка» пропонує різні апарати для домашньої терапії, широкий вибір засобів реабілітації, що необхідні для інвалідів і для людей похилого віку. У «Медтехніці» наявні пристосування і спецзасоби для полегшення страждань. Медичні організації, лікарі, які практикують приватно, реабілітаційні центри і масажні кабінети, а також звичайні громадяни знайдуть у магазині «Медтехніка» чимало корисних і потрібних речей. Центр прогрессивной медицины и реабилитации «Реамед». Мы находимся по адресу город Николаев, улица Карла Либкнехта, 12, телефон 37 61 19. Фабрика «Мебель Арт» – лідер на миколаївському меблевому ринку. Тут не лише виконують індивідуальні замовлення з виготовлення нестандартних меблів, але й співробітничають із постачальниками, які випускають готові меблі гідної якості за доступною ціною. У чотирьох магазинах на вулиці Бузника завжди є у продажу шафи-купе, розсувні двері і перегородки, м'які меблі, передпокої, меблі для кухні, для спальні, для офісу. Наша адреса – місто Миколаїв, вулиця Бузника, 5 та вулиця Морехідна, 2. Підприємство «Елібра» пропонує пам'ятники і будь-які вироби з натурального каменя. На ринку подібних послуг підприємство «Елібра» дуже вигідно відрізняється співвідношенням якості виробів і ціни на них. Розміщення замовлень в місті Миколаєві. Вулиця 295-ї Стрілецької дивізії, 77. Вулиця Кузнечна, колишня Скороходова, 81, кут вулиці Садової. Проспект Богоявленський, колишній Жовтневий, 269, кут вулиці Янтарна. Я нагадаю, що тема сьогоднішнього ефіру – державно-приватне партнерство. І готуючись до програми, я спілкувалась не з одним приватним підприємцем і зрозуміла, що будь-яка ініціатива йде від підприємця до держави. Чому так виходить? Я б зрозуміла, якщо держава пропонує підприємцю якийсь вид партнерства, і підприємець відмовився, бо є певний ризик, низка ризиків для підприємця, а не навпаки. І я знаю, що Ілля Котов – це директор енергосервіс підприємства, він намагався побудувати партнерство з державою. Що у вас вийшло?
Ну, в принципе, я бы добавил, вот как бы после первой части дискуссии, которая такая немножко у нас была ужесточенная, негативная, я бы добавил немного позитива, потому что у нас на самом деле есть несколько, ну, грубо говоря, проектов успешного сотрудничества с государством. В принципе, Дмитрий Канарский знает также, у нас есть реализованные проекты по поставке тепла на бюджетные объекты, но только не в сфере образования, а в сфере здравоохранения. Это там противотуберкулезный диспансер областной, Николаевская центральная больница. Я вам скажу, что да, это было непросто. Для этого пришлось весь лабиринт коридоров выучить, принять и выходить. Но мы достигли результата, вот уже фактически третий год этот проект работает. В принципе, сказать, что это можно сделать без согласования, скажем так, с вышестоящими, не скажу, но проведя переговоры с каждым из звеньев, то есть там с управляющим объекта, директором больницы, главврачом, с чиновником, который ответственен за проведение тендеров, можно реализовать проект. Второй проект – это наша выставка про эффективность. В принципе, это больше как раз, наверное, то, о чем говорил коллега, новые формы сотрудничества. То есть их действительно можно находить, можно изобретать. И ничего страшного, что пока что предприниматели сами идут с идеями. Государство у нас как бы еще молодое, неокрепшее. И пока чиновники будут думать, я думаю, что предприниматели успеют принести им идеи и вполне успешно реализовать их в любом городе. Если пересчитать на человеческий возраст, то за тот возраст, который есть у нашего молодого государства, некоторые уже внуками обзаводятся. А наше все, кажется, из пеленок не выйдет. Юрий Васильевич, пожалуйста. Ну, хотелось бы напомнить в память о моем товарище Славе Чеченине. Он как-то сказал хорошую фразу такую. О чем бы ни говорилось в зале большого, в большом зале горсовета, все банально сводится к деньгам. Поэтому сегодня это большой минус нашей городской власти. Я не знаю, как в Вознесенске, как в других районах, но это минус. Но есть и плюс. Знаете, плюс заключается в том, что иногда, изредка, депутаты городского совета, не буду их называть, чтобы не делать рекламу, говорят, надо изучать материальную часть. Я к чему веду это дело? Потому что, помните, классическая фраза, я стою у ресторана, замуж поздно, сдохнуть рано. Вот это закон о государственно-частном партнерстве. К сожалению, все говорят о его изюминках, нюансах, но никто не знает деталей. А я вот ради интереса назову вам одну статью, согласно которой какой инвестор захочет прийти и заключить этот договор. Статья 7. Об'єкти державного приватного партнерства не можуть бути приватизовані протягом усього строку здійснення державного приватного партнерства. Об этом ніхто не говорить. А это что? Стимулюет инвестора? То есть закон был прописан таким образом, чтобы он не был реализован. Этот закон взаимосвязан с законом о концессии. Закону о концессиях 18 лет. 18 лет идет что? Корректировка этого закона. Когда-то здесь, в этой студии, мы спорили с одним из представителей депутатского корпуса областного совета о концессии аэропорта. Вот в двух законах, о ГЧП и о концессии, разные отношения. В одном случае можно брать в концессию взлетно-посадочную полосу, а в другом аэропорт и взлетно-посадочную полосу. А вот теперь вернемся к нашим реалиям. Тут вот недавно была ссылочка, что у нас тут приезжал замминистра Николаев. И он тут рассказывал о том, что Титарчук. Вот его сейчас фраза. В планах министерства в этом году сделать закон про концессию, который будет затрагивать не только порты, но и автомагистрали, аэропорты. Мы уже получили проект закона, создана рабочая группа. Если все будет хорошо, до осени планируем подать Верховную Раду. Они думают разработать закон. А давайте почитаем закон о концессии. Статья 3 говорит, что все это давно прописано. Но если вернуться к прошлым делам,
бывший министр инфраструктуры Беловарский сказал, а мы не будем этот закон применять, он нам не интересен. Делают заказ ЕБРР, который должен проанализировать закон о концессиях, найти его, так сказать, недостатки и создать новый закон о концессии. Нам обещали в 2016 году это сделать, закон о концессиях. Теперь уже на эту осень. А говорят, вот мы уже проект получили. Я задаю вопрос. Покажите на сайте Мининфраструктуры или на сайте Минэкономразвития, где этот закон? Все в закрытом кулуарном режиме. Так вот, к сожалению, если проанализировать закон о частном партнерстве, там 12 юридических казусов, почему он не будет никогда работать. И поэтому я бы не стоил строить иллюзии о том, что он заработает. Почему реализуют в мелких городах? Я вам скажу, почему реализуют в мелких городах. А там легче принимать на местном уровне. У нас, решить в Николаеве, надо согласовать с 54 депутатами. А у них настолько противоречивое мнение, поэтому я всегда говорю, что журналист на сессии городского совета выступает в роли обезьяны, которая смотрит, как внизу дерутся тигры. Может, наоборот? Нет, Саша. Дело в том, что, понимаешь, журналист не дерется. Дерутся депутаты между фракциями. Я на одній з програм питав Віталія Дмитровича, просто привів йому склад нашого депутатського корпусу, кажу, а у вас, напевно, все простіше? Він каже, ні, все так само складно, просто ми там вміємо домовлятися. А якщо не можемо домовитися, ну, там, на своєму рівні, то просто кажемо громаді, що ці депутати не хочуть домовлятися для вашого блага. І все, каже, вирішується. Тому я думаю, що є рецепти, просто було бажання їх здійснювати. Дмитро Канарський, будь ласка, потім Артем і Володимир Володимирович. Я спасибо Илье за то, что он положительные какие-то примеры привел. Я единственное, что скажу, что договаривался он сказал, что были чиновники определенные. То есть он, если захочет, может назвать этого чиновника, с которым договоренность была, и, возможно, мы поймем, как это реализовывалось, то есть по какой схеме, там, может быть, каким способом. Я не знаю, но как я вижу, если нету, ну пока что у нас, к сожалению, страна это один большой такой коррупционный клубок, и у нас пока нет личной заинтересованности чиновника в реализации какого-либо проекта, тогда не будет он реализован, это абсолютно точно. То есть или этот чиновник в этом проекте участвует, скрыто, там, открыто, или же он там каким-то образом по-другому получает свой интерес. То есть я по-другому не знаю, к сожалению. Если у Ильи получилось, то я, ну, только лишний раз спасибо скажу, и там это будет какое-то великое исключение из правил. Я хочу сказать, что по поводу инертности, вот упоминался в прошлой передаче проект «Безопасный город», и там я заочно поучаствовал в дискуссии, вот, скажем, приняв на себя немножко удар, почему приняв на себя, потому что на самом деле те люди, которые его реализовали, те предприниматели, это я, как представитель фирмы «Дикий сад», это Костя Иващенко, который поставлял камеры и настраивал их как со своей фирмы, это те люди, которые передали городу эту систему еще в 2015 году. И мы уже за нее не ответственны были. Тут другая проблема небольшая, вот на что мы делали упор всегда. Городу это не надо, к сожалению. Вот мы сделали за даром, даже, ну, практически себе в убыток построили, в убыток обслуживали и обслуживаем на данный момент эту систему. То есть передача данных идет по сети фирмы «Дикий сад», ну, там 90% данных, еще 10% по сети фирмы там, «Трион». Это идет бесплатно абсолютно. При этом город никак не заинтересован. Он в прошлом году действительно выделял 3 миллиона гривен, которые никак не были брошены на развитие. Они там, какая-то часть этих денег ушла на поддержание штанов коммунальному предприятию, у которого на балансе эта система. Никакого развития нету. Я хотел бы как раз, вот, пользуясь случаем, сказать, что мы в ближайшее время будем активизировать решение этой проблемы. Проблема еще в том, что не только городу это не надо, это еще и не надо полиции нашей, к сожалению. Было не надо до какого-то определенного момента. Сейчас нацполиция, ГУНП, дала своих людей двоих. Патрульная полиция, там спасибо Максиму Ахрамееву, что тоже подсуетились. И теперь уже хотя бы есть люди, которые
с их стороны, со стороны пользователей, будут каким-то образом в этом участвовать. Ну, я очень надеюсь на то, что это получится, но все равно это выглядит как то, что волонтеры, которым это... Ну, я понимаю, зачем городу нужна эта система. Почему не понимает полиция, почему не понимают городские власти, я не знаю. Поэтому я хотел бы, чтобы... Подождите, пожалуйста, Владислав, давайте сейчас вот эксперты. По этому поводу реплику. Тогда минуту, пожалуйста. Да, даже меньше. Я хочу сказать, вот и программа «Безопасный город», ту, которую начинал Гранатуров, вы сами знаете, начинал, потихонечку она реализовывалась. Совершенно верно. Вы заставили, никто не спорит. Оно начало работать, началась съемка. Если случались какие-то случаи аварийные или какие-то более такие, ну, серьезные, через программу «Безопасный город» находили. И после того, как уже пришел Сенкевич, то есть из-за того, что эта программа и постоянно Гранатуров настаивал на том, чтобы эту программу нужно выделять деньги, нужно ее реализовывать, это было наше предвыборное обещание для горожан, и только когда, после того, как услышали о том, что это наше было предвыборное обещание, что мы программу доведем до логического конца, на ней сразу Сенкевич поставил крест. То есть я говорю вот еще об одном политическом моменте. И чем больше будет таких политических моментов ставить под угрозу жизни горожан, то тем быстрее горожане опомнятся и сделают свой новый выбор. Ну, надо сказать, что у мэра Вознесенска круглосуточно стоит камера в кабинете, через которую любой житель города может посмотреть, что там делается в кабинете у мэра. А у нас исчезают записи просто потому, что... Или появляются записи, когда это нужно конкретно. Город наш побратим Бурса в городе, в турецком городе Бурса, наш город побратим штат Нилюфер. Тоже у мэра стоит камера круглосуточная, и люди могут посмотреть, с кем встречается мэр. Какие там подарки дарят он, какие подарки дарят ему, то есть как бы это все открытость власти. И я вам скажу, за тот период, который мы уже города побратимы, это с 2004 года, по это 13 лет, у них число населения выросло в 3 раза. Ну, я понял так, что, вероятно, просто надо принять какой-нибудь местный закон, по которому запретить мэрам иметь балконы у себя в кабинетах, и тогда сразу у всех появятся камеры. Пожалуйста, Артем Василенко. Коллеги, ну вот у нас так получилось, что практически большая часть сегодняшней дискуссии свелась к проблемам местного самоуправления в городе Николаеве. Ну, дело в том, что мы, это то, на что мы можем повлиять. На самом деле не совсем так. Вот Виолетта подняла совершенно правильный акцент, кто должен быть инициатором вот таких вот проектов государственно-частного партнерства. Мы, безусловно, Украина идет в Европу, подписано соглашение об ассоциации. Значит, что происходит в Европе? Готовясь к этой передаче, опять-таки взял информацию у коллег в Европейском инвестиционном банке. Вот смотрите, как выглядит картина сегодня в Европейском Союзе. Вот данные 2015-2016 года. 80% проектов, которые реализуются в рамках государственно-приватного партнерства, это проекты государственного уровня. И инициатором этих проектов является государство той или иной страны. Следующее. Это проекты в большей степени по созданию новых объектов инфраструктуры, транспортной инфраструктуры, в сфере здравоохранения, значит, и что еще, значит, и в сфере коммуникации. Примеры. Новая ветка туннеля под Ла-Маншем. Государственно-приватное партнерство. Новый объект. Самая крупнейшая клиника в Турции, 3800 койко-мест. Проект приватно-государственного партнерства. То есть фактически государство, имея долгосрочные стратегии развития страны, понимают, какие крупные инфраструктурные проекты нужны, понимая, что цена денег, которые могут быть привлечены на рынке заимствований, будет гораздо выше, чем деньги, которые можно получить у бизнеса в формате приватного партнерства, приватного государственного партнерства, идет на, инициирует подобные проекты и соглашения. И если в 2015 году, да, в Европе это было 49 соглашений всего на весь Европейский Союз, 49 соглашений на 9 миллиардов, то в 2016 году это уже 69 проектов, 12 миллиардов. То есть фактически украинское государство. Почему я начал с того, что сказал, что два проекта реализованы и два готовятся, и это малые города. Потому что фактически сегодня, давайте признаем, государство Украина в целом не сгенерировало стратегию и, соответственно, не видит, где эти точки приложения. Не требуется для этого написание нормального закона,
хотя и то, что есть, могло бы работать. Отсюда нет спроса на нормальные инфраструктурные проекты, реализация которых касается каждого, и жителя Николаева в том числе. Это создание и мостов, и транспортных развязок, и клиник, и аэропортов в том числе. Артем, ну я думаю, что этот разговор имел бы больше смысла, если бы здесь присутствовали депутаты Верховной Рады, тогда можно было бы спросить, почему этого не происходит. Но, наверное, потому мы и скатываемся как бы все-таки вот ближе к государственно-коммунально-приватному партнерству, потому что здесь-то это, по крайней мере, вот те люди, которые могут сказать, почему у одних получается, а у других нет. И, кстати... Вы же хотели, чтобы все-таки мы как эксперты обсуждали нашу картину нет, без... в целом? Безусловно. Без... картину целиком. То есть вот те вот несчастных 10% муниципальных проектов в Евросоюзе и там 4 проекта как раз муниципальных в Украине, вот она где разница. Артем, я это говорю скорее для зрителей. Сейчас, секундочку, Алексей Владимирович, вот Владимир Владимирович, Илья, и потом уже вот по 2 минуты будут вам ваши законные. Пожалуйста, Владимир Владимирович. Вы знаете, я все же отношусь к тем людям, которые видят стакан наполовину полным, а не наполовину пустым. Вот если мы берем статистику, 2016 год. Министерство экономического развития и торговли Украины выделило 321 объект для реализации проекта в рамках государственно-частного партнерства. То есть, вы же понимаете, в каком состоянии находится мировая экономика и в каком состоянии находится Украина. То есть просто не заходят инвесторы, которые могут реализовать большие государственные проекты. Пока еще не заходят. Это с одной стороны. С другой стороны, работа Водолея с мэрией показывает как бы классический пример этого партнерства. Особенно блок номер 2, это прыжковый бассейн, который теоретически не может использоваться в коммерции. С глубиной 5,5 метров, понятно, мы туда разве что дайверов можем пустить и больше никого. А родители детей, которые там занимаются, вот сегодня школа это 200 человек, максимальная нагрузка на этот блок может быть 250 человек, осталось немножко всего лишь набрать. Ну, то есть они своим покупкой своих абонементов никогда в жизни не запустили этот блок. И дальше оставалось только два варианта. Или его разобрать, или полностью делать, его перепрофилировать. Я на должности нахожусь еще не полных 2 года. Вот когда я пришел, никто из предшественников не рассматривал, во-первых, работу отдельно блока номер 2, что вообще затрудняло реализацию хоть как-нибудь этого проекта. Там действительно технически довольно сложно это сделать, но мы это увидели, что можно. Это с одной стороны. С другой стороны, необходимо было найти форму сотрудничества с мэрией. Снова же, никто толком не предлагал форму. Все приходили и говорили, дайте денег. И получали четкий ответ, почему мы должны финансировать частное предприятие. И это было правильно. И с третьей стороны, смотрите, блок номер 2 сегодня работает 12 месяцев в году, а 50-метровый бассейн нет. А все заключается снова уже в спросе. Если на блок номер 2 есть конкретный заказчик, это дети 200 человек, это тренерский состав, это результаты, которые этот блок дает, и он востребован, и никуда не остается и депутатам городского совета, и мэрии, как этот проект поддерживает. А 50-метровый бассейн, где, по идее, школа должна быть человек 600, пока еще имеет всего лишь 250. То есть я уже как горожанин против, в принципе, выделения бюджетных средств и его поддержки. Зачем? То есть если он не востребован, пусть пока отстаивается и ждет своего времени. И не более того. Ну, правильно? Правильно. То есть... Но вам повезло больше, спасибо. Чем катку. У нас Елена Мищенко изучала этот вопрос. Мы посмотрим сюжет. Но сейчас, пожалуйста, Илья Котов. В принципе, я хотел немножко тоже коснуться вот этой статистики по инициативе и по работе именно с небольшими, скажем так, населенными пунктами. Абсолютно согласен с обоими аспектами. Инициатива у нас государством не проявляется, а работать в небольших таких районных центрах намного удобнее из-за вот этой короткой цепочки власти. Но что хочу сказать. Мы забываем сейчас еще об одном звене, которое там тоже есть. Это, скажем так, звено громадских организаций. Мы сейчас работаем, вот наша компания работает с клубом сталого развития «Південна ініціатива». Люди действительно
горят желанием, б, они занимаются образованием своих чиновников в территориальной громаде и являются таким, скажем так, переводчиком, переходником между нами как бизнесом и между ними как чиновниками. Я считаю, что если будут появляться действительно вот качественные такие организации, то есть ну, фактически агентство развития, оно должно было именно вот в таком ключе сработать и было бы лучшая ситуация, чем мы имеем сейчас. Но на самом деле есть такие же организации похожего характера, и они достигают результатов, это видно, это вот мы сотрудничаем буквально там полтора месяца, мы уже начали работы по там, нескольким селам, они будут получать, готовятся получать финансирование на свои объекты. Я считаю, что для небольшой территориальной громады это существенный результат. Дякую, пане Ілля. Я зараз пропоную подивитися один сюжет, який, як я казав, підготувала Олена Міщенка, щоб було зрозуміло, про що казав пан Володимир. А потім по 3 хвилини отримують наші гості. Будь ласка. Досвід партнерства бізнесу і держави активно використовується в багатьох країнах світу. Загалом це основа розвитку багатьох галузей. Яскравий приклад будівництва доріг. За кордоном їх вже давно не будують за кошти державних бюджетів. Влада наша не розуміє і не знає, як цим користуватися. Бізнес від цього потерпає, тому що він не може скористатися тими ресурсами державними, які є. А які це? Це земля. Ну, наприклад, будівництво дороги, да? Значить, у нас знаходять різні шляхи, яким чином це робити, але ні в якому разі не через приватне державне партнерство. Зупинимось на одному з прикладів майже державно-приватного партнерства в Миколаєві. Майже тому, що замість договору про партнерство укладено договір оренди. Йдеться про комплекс плавальних басейнів у водолії. Ще 1.5 роки тому постали питання про його закриття. Збільшення плати за комунальні послуги призвело до зупинки комплексу. Воду з чаш було спущено, басейни зачинено. Ми всі розуміємо, що у нас доволі маленьке фінансування спорту. І тому комплекс простий, на самом деле. З економічної точки зрення, він убиточний. Зупинилась не тільки комерційна діяльність, а й підготовка спортсменів. Крім того, коли подібні гідрооб'єкти простоють, вони просто руйнуються. На сполох забили батьки вихованців спортшколи «Україна». Вона також діє на базі комплексу, фактично з моменту його відкриття. Керівництво запропонувало міській владі цікавий вихід з ситуації. Школі нужен був цей басейн. Тобто, виходить, басейн частний, а нужен горожан. Родителі на средства родителей запустить и содержать такой бассейн тоже нереально. Ну и был решен самый простой вопрос, это аренда этого бассейна городом для своей коммунальной школы. Міська влада погодилась. Зараз з бюджету обласного центру виділяються кошти на оплату оренди одного з басейнів, меншого. Вистачає на комунальні платежі і зарплату тренерам. Натомість міська громада отримала свої вигоди. Діти, які ходять до цієї школи, тренуються безкоштовно. Їх сьогодні майже 200. До того ж, школа вже розширюється. Наша школа на сьогоднішній день розвиває 3 види спорту. Це прыжки в воду, синхронне плавання. І з цього року нам додали ще відділення плавання. Так как ну, плавание у нас плавцам заниматься в городе Николаеве негде, пришли к такому выводу, что присоединить к нашей школе плавание. Головне, що басейн для стрибків працює цілий рік, тоді як 50-метровий зачинятимуть на зиму. Або заощадити на сплаті за газ. Тепер директор комплексу хоче знову звернутися до міської влади з пропозиціями щодо великого басейну. То, что люди ходят в 50-метровый сейчас бассейн, это показывает, что он им нужен. А вот то, что они повели туда детей, мы сегодня создали на базе 50-метрового бассейна детскую спортивную школу, еще одну, и сейчас занимается 200 детей. Это показывает, что это социальный объект.
Залишилось зробити небагато – промоніторити, скільки дітей його відвідуватимуть. Тоді можна буде говорити і про фінансування. Поки що до жовтня працюватимуть обидва басейни. Спостерігаючи за тренуванням юних плавців, спадає на думку інший спортивний об'єкт – Ковзанка «Гольфстрім». Свого часу теж комерційний проект згодом перетворився на центр зимових видів спорту. На базі Ковзанки працювали дві спортшколи з хокею та фігурного катання. Спортсмени тренувалися і привозили зі змагань численні нагороди. Але через високу орендну плату за землю, яке стало вимагати місто, власник прийняв рішення зачинити льодову арену. 570 тисяч гривень на рік – сума непідйомна для такого об'єкту, а є ще плата за електроенергію. В 2006 году, когда оформлялся и строился каток, никто бы не подумал, что все-таки он перерастет в спортивное заведение, чисто спортивное. Когда открылись федерации фигурного катания, зарегистрировались в области, когда зарегистрировалась федерация хоккея, и когда пошел рост и именно востребованность детей именно в этом спорте, и всем нравится, и количество детей выросло вышло на тот уровень, что мы вынуждены отдавать практически все время и идти навстречу этим детям, потому что это дети. Мы больше переживаем за наше будущее поколение. Мэр единогласным своим решением, единовластным или вообще самостоятельным решением, к сожалению, ну, может быть, где-то в каком-то смысле к счастью, чтобы избежать коррупцию, не может изменить налог на землю определенным субъектам предпринимательской деятельности. Но мы рассматриваем сейчас эту возможность в ближайшее время выдать это все на нашу комиссию земельную, депутатскую. И реально решением двух этот вопрос решить. Но хочу сказать, что действительно это очень важный социальный объект. Але всі ми добре знаємо кінець історії. Ковзанку демонтували, списавши все на зношеність куполу. І жоден з чиновників не запропонував державно-приватне партнерство. Може, саме таким чином Ковзанку вдалося б зберегти. Тож, чому влада не пропонує власникам таких значущих для громади об'єктів подібні угоди? Просто не знається. Чи депутати обласної ради, чи депутати міської ради взагалі не визнають того, що потрібно вчитися. Далі, ті, хто приходить на державну службу, вони замикаються в своєму колі інтересів, і їм нічого не потрібно. А може, причина і в іншому. Потім корупційна складова, тому що, розумієте, якщо на сьогоднішній день ви зробите там 10-20 майданчиків з виділеною землею, не потрібно ходити до чиновників, не потрібно йти в земельні комісії, значить, і там на колінках стояти і казати, от нам потрібно то-то, то-то, ми там створимо десяток чи два десятка робочих місць і так далі. А потрібно, щоб все це було прозоро. Брак знань чи корупція стають на заваді розвитку державно-приватного партнерства. Це ще треба аналізувати. Головне, що закон за всі роки свого існування так і не запрацював. Бізнесмени на партнерство погоджуються. А от чи готова до такої прозорості влада – запитання риторичне. Отже, як бачимо, є водночас у нас приклади взаємо такі, що виключають одне одне. Втім, я думаю, що тут нам про це зараз і Владислав Єнтін розповість. І, зрештою, у нас ще є досить часу, щоб поговорити про те, чому так. З одного боку, є все можливості для того, щоб вони відбувалися ось і партнерство таке, і приклади чудові, а і навіть напівповний басейн. А з іншого, ось щось буксує. Будь ласка, Олексій Володимирович, ваші 3 хвилини. Я хочу опять почати з європейського досвіду. Класичний приклад приватно-державного партнерства – це проведення заходів національного рівня. Євробачення, футбольні чемпіонати, все інше. Логіка яка? Бізнес вкладає гроші в проведення цього заходу, держава надає можливості, заход проводиться, бізнес заробляє, держава отримує доходи. Дивіться, нас проводили при минулій владі Євро-2012, до речі, планувалося провести чи 80, чи 60% за рахунок приватних інвесторів. Тобто класика була приватно-державного партнерства. Фактично, проведена була за бюджетні гроші, про гроші виплати в скажені суми виплати через свої приватні компанії, люди просто заробили гроші на бюджетній сфері. Зараз пройшло Євробачення. Знов таки, ми не бачили того, щоб приватні фірми вклали гроші, ми не бачили того, щоб держава отримала податки, ми не, завпаки, ми бачили, да,
Це був євроінтеграційні заходи, це є політичні заходи, але культурні заходи, але вони не спрацьовують як бізнес-схема. Так от на місцевому рівні немає неможливості ні цих мільйонів чи мільярдів, які треба вкладати чи розкрадати, ні бажання цього робити. І я можу сказати, що те, що ну, останнім часом ми робили в районі, всі соціальні проєкти були реалізовані, або, як називаю, була такою примітивна модель такого горбачовського хозрасчета, второї моделі, да? Або приватно-державного партнерства. Чому? Наприклад, ми, мабуть, ну, єдине, може, ми навіть не Вознесенськ порівняно по бюджету. Але в районі ми повністю закрили питання там, туалетів в школах, які були на вулиці. Чому? Ми їх закрили за 3 місяці. Гроші було тільки зробити по нормальним подрядам 2 об'єкти в 2 школах. У нас було 7. Що ми зробили? Ми купили від, як я кажу, від шурупа до всіх санітарних там необхідних речей за бюджетні кошти. Далі, приватне, це не тільки бізнес потрібно, тобто приватне партнерство. Ми залучили батьків, які були зацікавлені, люди зібралися, зробили певні роботи там, земляні, все інше, ті, що потрібно було зробити, ми за них не платили. Далі ми залучили фермерів місцевих, підприємців, які теж надали техніку, зробили певні роботи, і також вони профінансували ну, якісні роботи там, по укладці пліці, все інше і так далі. Ми закрили це питання за 3 місяці. Другий приклад. Значить, створення НВК навчальних закладів приблизно те ж саме, що по басейну. Приходять до мене люди в селищі, треба, чи в, ну, в Кривому озері треба зробити це НВК. Ну, понімаєте, треба мільйон. От ми посчитали, треба мільйон. Ну, практично, як по Остапу Бендеру. Да? Тобто, я їм говорю, скільки дітей буде? 30 чоловік. Та не питання, хай батьки скинуться по 30 тисяч на дитину і буде вам мільйон. Так звідки такі гроші? А чому ж держава або місцева влада повинна кидати по 30 тисяч? З інше питання, в іншому селі так само прораховували такий же самий НВК, скажуть, набагато, дуже багато грошей треба, 170 тисяч, розумієте? Тобто приблизно такі ж об'єкти, але там рахували тільки прямі видатки, а не підрядні роботи і все. Тому ми просто пішли на це, що знов-таки порахували тільки прямі видатки, сказали, залучайте спонсорів, до речі, на оці вікна теж поставили спонсори, і видатки зменшилися в рази. Тобто ми зараз за 500 000 можемо зробити 20 об'єктів, тобто ми фактично в 4 рази зменшилися витрати. Останнє питання, от хворобиво у нас дороги. Скільки я бився з цим автодором, класичний приклад, знов-таки, пропонувала місцева влада або якісь депутати, значить, приватне державне партнерство. Нехай фермери складуться по, або по 100 доларів, або по 100 гривень з гектара, не пам'ятаю, і пусть автодор за ці гроші зробить дороги. Я сміявся дуже довго і голосно говорю, класна схема, всі скиньте гроші, а потім ми їх розворуємо. Розумієте? У нас вийшло зовсім навпаки. Значить, дивимося, прямі видатки, той же самий метод. Ми робимо зараз, є така методологія пропітки, коли є щебенка, є бітумне зв'язуюче, і за рахунок цього витаються ці дірки. Розрахунок бітумне зв'язуюче – витрати 10 тисяч тонн. На квадратний метр йде приблизно там 10 кілограм. Відро виливається, тобто реально. Тобто це 100 гривень квадратний метр. Якщо приватники нам дають іще щебенку свою, наші ж ті, які підприємства, будь ласка, це 100 гривень квадратний метр. Якщо вони нам не дають там робочих, які можуть пару днів попрацювати, тобто не 350, тобто ми можемо зробити в 3-4 рази більше ремонтних робіт. І зараз у мене ну, от в одній сільраді сільський голова підтримав цю ініціативу, вони закупили за рахунок ціну на комунальні дороги по селу. До 35 тисяч закупили 3,5 тонни цього зв'язую, що він зробив всі комунальні дороги. Ті, що він хотів зробити, він каже, ви розумієте, в минулому році я попрацював 100 тисяч гривень. Я не бачив, що бачити, просто я не знав, що. Тому що ну, те, що могли, на скільки грошей вистачило, на це і залатали. А зараз ми закрили всі питання, те, що були якби, ямочного цього ремонту, всього за 35 тисяч. Це при зростанні цін. Тобто я кажу, коли місцева влада, перше, не має можливості витрачати якісь скажені мільярди, а по-друге, коли вона, як ви кажете, має бажання щось робити, і коли люди це підтримують, інше питання по дорогам, в іншій сільраді я приїжджаю, люди мені зустрічають сільський голова, ви розумієте, кажу, у нас такі розбиті дороги, вже зараз 50 чоловік готові перекрити дорогу, підняти бунт, стояти, кричати, бити. Я їм говорю, а ви можете мені дати 5 чоловік найбільш активних з цих? От по прикладу тої сільради, ми зробимо за 2 дні, ми закриємо це питання. Гроші на матеріали ми зможемо виділити. У нас немає грошей на великі підрядні роботи, бо коли ти їх економиш, ти можеш робити просто рівно в 4 рази більше. Да? Та ні, як-то от поорати, побитися, можна знайти 50 чоловік, а 2 дні попрацювати,
Ну, це вже складно, тому що тут вже знайти навіть і 5 чоловік, що це вже складніше. Тобто ми намагаємося просто реально вирішувати ті соціальні питання, які потребують і ті ж підприємницькі сектори, які вони теж члени громади, їхні діти ходять у школу, вони мають перед собою зобов'язання і навіть інше, розумієте, коли люди просто сплачують податки в якийсь міфічний бюджет, а потім він не бачить, куди вони йдуть. Коли він дає навіть свої гроші на якісь конкретні проекти, бачить результат, то наш приватний сектор готов співпрацювати, готов допомагати. І я бачу в цьому просто довіру і реальні результати, які можна робити на місцях. Дякую. Оскільки ваша промова викликала дуже жваву реакцію, по одній хвилині, будь ласка, Артем Володимир Володимирович і Сергій Буркавець. Ну, ви знаєте, от ви як раз привели отличний пример того, когда вы как квалифицированный экономист, вам, скажем так, подрядчики лапши на уши не навешают, и вы можете найти ту модель, которая позволит вам, построив отношения с социально ответственным бизнесом в вашем районе, реализовать социальные проекты. Но это не государственно-частное партнерство, это как раз прекрасный пример, когда есть грамотный руководитель и есть социально ответственный бизнес. Тогда вот это работает. Дякую, Володимир Володимирович. Будь ласка. Мій колишній начальник райавтодору, з яким воював 2 роки, тому що скаження якісь були розцінки, постійно говорив, ваша проблема, що ви все вважаєте. Я кажу, це не ваша, це не моя проблема, це ваша проблема. Тепер, коли його поміняли, якось це абсолютно по-іншому працює. Будь ласка. Знаєте, мені кажеться, пора переходити від состояния виживання к состоянию все-таки развития. Вот в Николаеве профицит бюджета, а мы его не тратим. То есть, да, понятное дело, что можно как-то там дороги латать, все оно, но вы представляете себе, как можно реконструировать дорогу, построенную в 60-х годах для 10-тонника, когда сегодня едет 40-тонник? Понимаете, что это все в принципе, по сути, бессмысленно. А психология у нас осталась вчерашняя, выживание. Уже деньги есть, а психология еще та. А мы все еще выживаем. Будь ласка, Сергей. Хвилиночку, хвилиночку. Вот самый есть классный пример хозяйственника, да, который, имея определенный бюджет, грамотно этим распределился. Но, собственно, бизнесу абсолютно неинтересно такое партнерство. Когда просят меня как бизнесмена, помоги, дай, чтобы мои машины проезжали, я выиграю только в том, что меньше мои машины ломаются. Хотя все регулирующие документы и все возможности, наоборот, нужно давать бизнесу зарабатывать на тех же ямах, на тех же дорогах, то есть там функция глав – это контроль над качеством выполняемых работ, а бизнесу все-таки, наверное, зарабатывать, а не осуществлять какую-то спонсорскую помощь. Это моє мнение. Дякую. Будете відповідати, Олексій Володимирович? Я хочу сказати, що дійсно, мені дуже сподобалось оце приклади приватного там державного партнерства польського досвіду. От приклад такий, якраз там, де є економія. Наприклад, в польській школі вчитель отримує приблизно 5 тисяч злотих на місяць. І, відповідно, він не може працювати, по-моєму, більше там 20 годин на тиждень чи щось таке. Тобто обмеження по кількості годин, відповідно, кількість персоналу збільшується. І в одної з змін таких бідних південної Польщі, вони кажуть, у нас є школа в селі, ми її повинні б закривати. Фінансисти гміни кажуть, закриємо, 1 мільйон гміни економить на рік. Да? Але місцева громада і депутати місцевої гміни кажуть, ми не будемо закривати, це велика соціальна проблема. Що вони зробили? Вони її виключили з державних, тобто в частини. Держава дає тільки пропорційне фінансування на кількість дітей. А місцева громада зробила типу наглядової ради разом з підприємницьким сектором, але при цьому вчителі в цій школі працюють більше, ніж 20 годин на тиждень, отримують 2,5 тисячі злотих, да? І решту доплачують місцева громада не з податків, вони просто збирають з підприємців і так далі. Тобто це і є такий заснов, такий принцип приватного державного партнерства для вирішення соціальних проблем. Але я просто хочу сказати, що про те, що я говорив, класики приватно-державного партнерства, як коли дорога здається в концесії, ми не можемо відремонтувати дорогу. Ми даємо безкоштовно або передаємо шматок землі,
і приватник будує там дорогу, 10 років вона йде платною, він повертає свої гроші, правильно, і заробляє, а через 10 років він віддає її державі, і ми хочемо, або її вже держава отримає, або муніципалітет безкоштовно надає користування, але ми маємо цю дорогу. Це оцей класичний приклад цього партнерства. А я про те говорив, що в умовах нашого якби сьогодення у нас дуже багато таких, а може ми скажемо, не буду говорити примітивних, але простих схем або простих механізмів спільних інтересів і реалізації державно-приватного партнерства на місцевому рівні. Якщо воно перейде на державний рівень, тоді ми зможемо і заробляти. Головне в цьому плані бажання влади, контроль і прозорість цих всіх механізмів і зацікавлених в розвитку. У нас вже традиційно на другу годину ми розходимося. Останнє зауваження з боку експертів, ось Юрій Васильович, і потім все ж таки наші гості відповідають. Будь ласка. Кстати, о партнерстве. Надо внимательно изучать материальную базу. Вот здесь был видеоролик и сюжет по Гольфстриму. Там была ремарка такая, что городской голова не оказался действия, не помог и так далее, и так далее. А я хотел бы задать вам, представителям городской власти и районной, кто из вас готов был помочь организации, которая получила миллионно-долларовые кредиты, не вернула их банку и имеет кучу судебных решений? Это по поводу Гольфстрима. И второй момент, который сегодня идет речь. Ну, недавно городской совет сделал информацию о том, что застройкой Одесский инвестор будет заниматься в центре города территории Дермашина, и будут депутаты дали добро на разработку детального плана территорий. У меня возникает вопрос. Мы как те папуасы, которые идут всегда в хвосте. Почему Киев давно отказался о привлечение инвесторов к разработке детальных планов территории. Почему? Несовместимы два понятия – интерес общины и интерес инвестора. И в Киеве давно сказали, что нет, мы за городские деньги только будем разрабатывать детальные планы территории. Что сегодня делал городской совет? Он дал добро разработать одесситам детальный план территории Дермашина. Они его разработают, потом вынесут на общественное слушание и там его загубят. Так вот, давайте изучать материальную часть. Депутаты, я обращаюсь к вам, городские головы, изучайте законодательство, знайте законы, умейте их варьировать. Если кто-то говорит о том, что государство – это неэффективный менеджер, я категорически против. Знаете почему? 26 лет государства, а я под этим словом подразумеваю парламент Украины, лоббирует, манипулирует, создает паутину законодательства. И поэтому сегодня страна Украина как одна из лидеров бешеного сумасшествия законов. Поэтому сегодня инвестор не приходит в Украину. Знаете почему не приходит? По одной причине. Он никогда не рассчитывает на решение суда, что оно будет реализовано. И последняя цитата в завершение. Министр финансов Данилюк, что он сказал в последнем интервью «Деловой столицы»? Я позволю себе одну фразу зачитать его, чтобы сказать, обратить внимание. Своим законодательством о труде или другими ограничениями, в том числе прозрачной работой, в кавычках, ГФС и силовых структур, мы отпугиваем бизнес. Вот вам ответ на вопрос, что его нам стоит ожидать. При этой политической системе, которая существует, рассчитывать на улучшение пока не приходится. Я мог бы проверить дальше нормативную базу, что происходит в Верховной Раде, как творят чудеса с законами о коммерческом учете там, тепла и воды и так далее. Как голосуют наши народные депутаты от Николаевщины. У них половина за, половина против. Один Илюк выступил против этого закона. Почему? Наверное, человек понимает, что это нонсенс. Когда в многоквартирных домах потребуют установить на каждый радиатор счетчик. Закон принимается не для реализации, а для того, чтобы потом манипулировать бизнесменами, обычными горожанами. Но мы же должны признавать это, люди. Извините, что так. Олександр Рахмановський, у вас з'явився серйозний конкурент по часті пророцтв. Одну хвилиночку, я просто прошу експертів вже дати висловитися нашим гостям, бо у нас лишилося дуже небагато часу, і ось я бачу скільки, і важливо, щоб вони все ж таки підбили певні підсумки нашої програми. Владислав Олегович, потім Віталій. Дивіться, ви говорили про детальний план території, що його должен розробляти город і потім предоставляти інвестору, правильно? А не інвестор городу.
Я вам скажу, что произошло у нас. Вы знаете, да, о том, что уже и мэр, и главный архитектор заявили о том, что строительства кладбища не будет на территории Широкой Балки, там, где его планировали строить. То есть я вам рассказываю, собрались управление архитектуры с мэром там или с кем, не отменив предыдущее решение, которое было принято в шестом созыве о том, что кладбище должно было быть на Баштанке, на выезде в сторону Баштанки, на Херсонском, не отменив этого решения, они выносят свое решение, по поводу того, что мы уже кладбище строим в Широкой Балке. Потрачено более 700 тысяч гривен, проведены общественные слушания, которые задробили этот проект, и что мы сегодня имеем? Мы сегодня имеем минус 700 тысяч городского бюджета, за который должен ответить главный архитектор и должен ответить мэр, так как они были инициаторами этого, скажем так, этой аферы. Я по-другому не скажу, когда у людей под окнами там, на территории, которая вообще перспективная территория застройки микрорайона, посредине вырывается кусок земли и планируется кладбище. Вот я вам говорю ответ. Сегодня бизнес должен это делать, обязан это делать, но предварительно согласовавший это управление и общественные слушания. И я вам скажу, если грамотный проектант, то они предварительно проведут предварительные общественные слушания, они предварительно получат все заключения города, как город это видит, школу там на этой территории, детский садик, потому что я был на этой комиссии и слышал, какие вопросы задавались инвестору. То есть они реально понимают о том, что помимо застройки многоэтажной, им придется там проектировать школу, детский садик и еще дополнительную инфраструктуру. Я считаю, что это нормальная ситуация с тем, что сегодня у нас стоит посредине города. 60 гектаров земли, которые сегодня крысы, мыши, волки, там, лисы, еще кто-то там бегает, понимаете, вместо того, чтобы эту территорию застраивать. Все. Дякую, Віталій Дмитрович. Будь ласка, у вас навіть лишилося півтори хвилини від Владислава. Я думаю, що можете законно 5 хвилин використати для того, щоб підбити підсумки. Будь ласка. Дуже дякую за надане слово, за запрошення чергове. Є дуже багато способів, з чого починали, мабуть, тим і закінчу, щодо державно-приватного партнерства. Ось найбільш зараз ефективним це є ескоконтракти, які, слава Богу, в Україні запрацюють активно вже, я надіюсь, по обіцянкам всім і вже по практичній роботі десь на осінь. Ми зараз готуємо декілька пропозицій, де є чітко, без минуючи закон про державно-приватне партнерство, можна дуже чудово на взаємовигідних основах провести прекрасні модернізації котелень, вуличного освітлення і інших об'єктів, які дають класний прибуток. Дуже цікава схема, вона не питання сьогоднішнього дня, але це та альтернатива тому складному закону, кількості законів і підзаконних актів. Це ескоконтракт, якраз я почув, що тут є компанії, які можуть приймати участь в цьому випадку. Супер проблема, супер вихід, і я б рекомендував би зараз більш детально, як навчання, підтримую те, що навчання необхідне. Ми насправді дуже мало навчені в цьому плані. І, можливо, і закон не працює, тому що страшно. Відкриваєш, починаєш читати, думаєш, та ні, почекаємо. Може, хай хтось пройде цим шляхом, тоді будемо ми йти. ЕСКО – це те, про що пройшла Європа і взагалі модернізувалася фактично за рахунок залучення цих приватних коштів, швидких, простіше, ніж з банківськими кредитами. Фактично безпрограшні варіанти, тому що бізнес не зайде. Коли цей контракт невигідний, він просто в нього не зайде. Щодо басейну. Можливо, не зовсім не такий приклад, але, якщо дозволите, все-таки пораджу Миколаєву. Вознесенськ має басейн свій, комунальний, власний 25-метровий басейн. І він у нас працює цілодобово, і там я почув 200 дітей миколаївців ходить на плавання в 50-метровий басейн. Я звертаюся до жителів Миколаєва, так не можна. Тому що ви втратите те, чого багато міст не мають. Ведіть своїх дітей, навчайте їх плаванню, несіть цим гроші, і цим самим ви будете стимулювати міську владу, виділяти кошти для того, щоб він отримався. Якщо миколаївці ходити не будуть, немає
сенсу. Тут потрібно мати дуже велику відповідальність вже моральну владі, щоб підтримувати те, куди не ходять діти, і працювати на перспективу. Ми виділяємо більше мільйона гривень для підтримки басейну в місті Вознесенську, міського бюджету. Ми ж не рахуємо, скільки коштує утримання школи чи спортивної школи. Його не можна рахувати. Тому що, ну, я маю на увазі, потрібно витрачати на це, тому що це наше майбутнє, це відволікання дітей від вулиці. Ми так само максимально, ми жодного гуртка в центрі дитячої та юнацької творчості не закрили, навпаки їх розвиваємо. Ми скорочуємо управлінський персонал, але не чіпаємо гуртків. І якщо потрібно там мільйон чи два мільйони на підтримку від міського бюджету, я думаю, що це потрібно робити. А миколаївцям потрібно підтримати ногами це питання, тобто фактично участю дітей. І такий об'єкт, як Водолій, це те, що збудовано вже давно, але за таким проєктом іноземним, який ще зараз є сучасним, то я просто, ну, дуже буде шкода, якщо Миколаїв втратить цей об'єкт. Бізнес, зрозуміло, їм вигідно, не вигідно, і все, вони можуть покинути, їм вигідніше буде покинути його взагалі, і там центральне місце продати, те місце під супермаркет в кінці кінців. А громада Миколаєва повинна його зберегти максимально, і повірте, нам не шкода цих грошей, тому що ми забезпечили, нас кожна школа, кожен учень проходить повний цикл плавання, уроків плавання в місті. Можна навіть на це підрядити в Жовтневому районі, як нам зараз називається. По Вітовському, так. Завести просто там декілька школ великих в тому районі. І хай діти ходять на плавання, і все, і це нормально. І це уроки, і це здоровий спосіб життя, і там можна знайти майбутніх чемпіонів потім. Тому ми це робимо в місті, скільки б це не коштувало, ми будемо далі це робити. Що стосується перспективи, то знову ж таки вона залежить від нас. Зараз я просив би, якщо можна, є дуже дякую, підказали багато громадських організацій, вони залучають кошти різноманітні грантові на навчання. На це дає Європа кошти. Вони дещо інколи побоюються нам давати на якісь об'єкти, а на навчання дають. І от зараз, наприклад, це ідея для громадських організацій, які хочуть для себе заробити гроші, для обслуговування проєкту, як завжди вони це роблять, то ми чекаємо проєкту, де будуть вчити, як працювати по закону державно-приватного партнерства, де можна, наприклад, на базі Миколаєва, це більше місто, ми згодні на базі Вознесенська прийняти цю фокус-групу і працювати протягом там місяця-двох року, відпрацювати декілька пілотних проєктів і провести, так як нас цьому вчать. Вознесенськ пройшов багато, як працювало ПРООН. Спочатку вчили, дали вудку, потім кажуть, на, будь ласка, працюй. Так само, якщо є такий закон, попробувати відкатати цю схему, дасть Європа гроші на це навчання. Якщо в нас ми не маємо мозгів знайти самі для себе таких грошей, чи чогось іншого не маємо, то європейські кошти зайдуть на таке навчання. Я думаю, якщо, а нас, мабуть, слухають громадські організації, дуже активні є в Миколаєві, є мої вознесенці, я їм завтра про це нагадаю. І обов'язково, я думаю, що ми такий проєкт запустимо на навчання по практичному провадженню закону про державно-приватне партнерство. Це буде реальний результат нашої сьогоднішньої зустрічі. Дякую за цей вибух мозгів для цього активізації мислення. Я маю про що завтра говорити в Вознесенську. Дякую. У нас кожен зараз має багато чого сказати, але, на жаль, у нас лишилося 3 хвилини. То, будь ласка, Володимир Володимирович, хвилинку. І зараз ще хвилинку Дмитро Конарський. І остання хвилина для Олександра Рахмановського. Будь ласка. Дуже важливі дві ідеї. Перше, не можна жалити гроші на дітей, з однієї сторони. І з іншої сторони, ні в якому випадку не можна фінансувати об'єкти. Треба фінансувати людей. То есть детей, которые туда ходят. Дякую, Дмитро Конарский. Я хочу сделать реплику по поводу того, что рассказывал господин Мирошниченко. Я какое-то время своей жизни посвятил волонтерству, я понимаю, что такое хотеть результата, а не хотеть просто саму деятельность поддерживать. Вот вы работали на результат, вы знаете, как вы это сделали. И основная проблема, как я вижу, вот после того, как мы 2 часа это обсуждали, вот это государственное и частное партнерство, оно рушится на вот этой государственной части, потому что чиновники даже с новым вот этим законодательством тендерным, они не заинтересованы, вернее, их законы не заинтересовывают работать. Их просто
скажем, эти законы так написаны, чтобы они меньше бездельничали или там меньше вреда наносили, но никто их не заставляет пользу доставлять там, ну, своим жителям, которые их выбирали. Вот и все. Дякую. И Олександр Рахмановський підводит уже остаточный підсумок риску. Ну, я не хотел говорить о том, что да, все-таки тот закон, о котором вы говорите, это крупный, это партнерство государства с очень крупным бизнесом все-таки, и, да, я опускаюсь на уровень муниципальный. И хотел бы сказать, что все, кто сталкивался с каким-либо партнерством с нашей властью, они заканчивают эти инициативы. Я в прошлом году провел и подарил городу и обществу 5 исследований на сумму там, как минимум порядка 200 тысяч гривен. Ни один, подчеркиваю, представитель власти не воспользовался этим. Воспользовались только общественные активисты, которым меньше всего это нужно. 200 тысяч я подарил городу Сенкевичу и его команде. Не, повторяю, никто не воспользовался. Так вот, ответственность все-таки люди, да? И вот тут я хотел бы... можно еще? Да. Я хотел бы привести решение, которое использовал Серхио Займан. Это один из мировых маркетологов, маркетолог Кока-Колы. Он как оценивал эффективность рекламной кампании? Запускается рекламная кампания. Если через месяц нет продаж, значит, реклама плохая. Как бы она ни нравилась экспертам, какие бы награды ей ни давались, просто нет продаж, значит, она плохая. Значит, ее нужно снимать. Вот точно так же, давайте вспомним, сколько у нас в горисполкоме отдел экономики, отдел инвестиций, отдел того, агентство любителей фантастики развития города. Это десятки и сотни людей. Если они не дают эффекта, то есть вот Илья Котов должен бегать и с кем-то там пробиваться через коридоры власти, то давайте их уволим. Ну а какой смысл нам платить деньги людям, у которых нет эффекта? И на самом деле не должно быть интересно и приниматься во внимание, по какой причине. Просто если 100 человек или 200 не дают эффект, значит, они должны быть уволены. Это ненужные люди. Дякую, Олександр. На жаль, немає тут у нас тих, хто міг би це почути і взяти так для себе на озброєння, як бере мер міста Вознесенська на озброєння те, що чує під час наших дискусій. Втім, насправді все залежить від нас. Як тут декілька разів вже лунало, ми цих людей обираємо, ми платимо їм зарплатню і ми вільні вирішувати, чи вони варті цих грошей, які вони від нас отримують. Дякую, що були з нами. Зустрінемося наступного тижня. На все добре.